из большого количества детей в разных институциях. И, к сожалению, то, что получилось в Украине, в принципе, то, что у нас случилось в результате карантина, это то, что примерно 42 тысячи детей были направлены обратно домой без необходимого, без необходимой подготовки, скажем так. К сожалению, семьи не были готовы их принимать, социальные службы тоже не были готовы не всегда их принимать. Не всегда мы знали, куда направляем этих детей. И получилось так, что тоже очень большое количество детей по всей Украине остались в очень трудных ситуациях, когда в семье было небезопасно отправлять, оставить ребенка, и невозможно было ребенка оставить в институции. К сожалению, то, что тоже мы наблюдаем во всем мире, эта тенденция есть, и в Украине тоже эта тенденция есть, что в условиях карантина, когда, опять же, повышенные риски и повышенный уровень стресса, и очень много проблем с психическим здоровьем из-за того, что родители одни с детьми без необходимой помощи, с утра до вечера родители должны заниматься детьми и вместе с ними работать. Плюс еще экономические трудности привели к тому, что то, что мы наблюдаем, что это повышенные риски опять для насилия, для пренебрежения, особенно пренебрежение и насилие против детей, особенно в тех случаях, когда нету контроля, нету супервизии, когда мы говорим о семьях в сложных жизненных ситуациях. И получается, с одной стороны, вот социальные службы и службы по делам несовершеннолетних должны заниматься вот семьи, где ребенок уже живет и есть проблемы, и должны были заниматься большим количеством детей, которые вернулись в свои семьи, которые, может быть, давно не были в этих семьях. То есть семья отвыкла от ребенка, ребенок отвык от семьи. Еще если мы говорим о подростках, то очень много, опять же, негативных проблем развиваются касательно вот этой ситуации. И мы имеем вот такую сложную ситуацию. И поэтому, когда, как только мы поняли, что количество детей, которые, в принципе, в ситуации риска, и количество семей, которые в этой ситуации, мы решили начинать этот проект для того, чтобы, опять же, во-первых, понять, какова ситуация, сколько детей можно еще оставить в этих семьях, и понимать там, где можно делать превенцию, потому что мы понимаем, что, опять же, возвращение ребенка в институцию – это вторичный риск. Я не говорю о том, что во всем мире, опять же, статистика показывает, что закрытые институции, будь то школа, интернат или пенитенциарная система, все равно там риски вспышек намного больше, потому что и дети, и работники там абсолютно не могут быть защищены, потому что все равно это закрытое пространство, где они общаются между собой, и один такой случай может привести к вспышкам. У нас в Украине тоже были такие случаи. Поэтому важность этого проекта для того, чтобы дальше учитывать все те риски и все последствия, которые были в результате карантина, именно на сферу защиты детей, для нас очень важна. И мы сегодня услышим о том, какова была ситуация в Харьковской области и какие уже достижения, какие новости, какие, может быть, советы и рекомендации для других регионов и даже на национальном уровне. Потому что, к сожалению, мы все понимаем, что эта пандемия не первая и не последняя, и что тенденции пандемии повторяются, опять же, в разных странах, могу сказать, не только в Украине. И мы не одни с этой проблемой. И важно учитывать все эти уроки для того, чтобы дальше усилить систему защиты детей, систему социальных служб, для того, чтобы и работники были защищены, и дети, и семьи были защищены, потому что мы все понимаем, лучший способ борьбы – это превенция. Если есть способ превентировать попадание ребенка в институцию, если есть способ делать превенцию, чтобы семья состояла, чтобы ребенок жил в любящей, заботящей семье, то
оценка, вот эта оценка, которую мы провели в вашей области и в других регионах, нам поможет понять, что на национальном уровне нам надо делать, и поможет Минсоцу и другим партнерам опять же определиться в рамках деинституционализации, децентрализации, какие меры нужны, какие средства нужны, и на что мы должны больше акцента поставить, чтобы ситуация не повторялась во время следующей вспышки, скажем так. Удачи всем и с удовольствием услышим результаты и будем надеяться, что мы будем воспользоваться этими результатами в нашей дальнейшей работе. Спасибо. Дякую, пані Наїра. Шановні колеги, я тоді одразу хочу передати слово пану Руслану Сергійовичу Ковбасі, генеральному директору директорату соціальних послуг та захисту прав дітей. Я знаю, що сьогодні Руслан Сергійович поєднує два обов'язки і безпосередньо вже доповідь з боку Міністерства соціальної політики, а також вітальне слово. Тому, будь ласка, Руслан Сергійович. Дякую, Олександра Ігорівна. Шановні колеги, я радий всіх вітати. Да, дійсно, почну з вітання, потім вже перейду до конкретно своєї доповіді і надам інформацію загальну, якою володіє Міністерство соціальної політики, по суті, за результати узагальнення тієї інформації, яку було надано регіонами з по питанням захисту прав дітей і в першу чергу дітей, які повернулися з інтернатних закладів. Ну, насамперед хочу подякувати Харківській області, команду Харківської області за те, що сьогодні в непростий період, коли в Україні поширюється безпосередньо ковід, кожен спеціаліст, який йде в сім'ю, чи то центр соціальної служби, служби справи дітей, які працюють з сім'ями, з дітьми, вони і самі можуть наражатися на небезпеку, але вони йдуть, ці сім'ї працюють, підтримують вразливі групи населення, підтримують дітей, і це дуже важливо, щоб ця робота проводилася і далі, було розуміння як на рівні керівництва, так і на рівні з кожного спеціаліста, який працює заради дітей. І безпосередньо також хочу подякувати нашим партнерам, дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ та Українській мережі за права дитини за довгорічну спільну роботу і підтримку міністерства в цих напрямках. І, до речі, сьогоднішній проєкт – це тому приклад, коли, стикаючись з новими викликами, з новими проблемами, ми повинні були спільно реагувати, спільно запроваджувати певні механізми. Ну і безпосередньо завдяки от підтримки наших міжнародних партнерів ми маємо можливість і аналізувати, і проводити додаткову роботу, і не тільки ми як міністерство, також і регіони, в яких працює даний проект. Ну, щоб, приходячи вже до більш детальної інформації, ми всі розуміємо, що на період пандемії, початку пандемії, у всьому світі ця ситуація не обійшла і Україну, і, на жаль, карантин і ті заходи, які були, він виявив та загостив ряд проблем у сфері захисту прав дітей. Ну, перш за все, це відсутність належної профілактичної соціальної роботи з підтримки вразливих сімей з дітьми, неспроможність системи оперативно реагувати на потреби та ризики дітей, сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, та низький рівень забезпечення безпеки дітей та влаштування під патронат чи в сімейні форми виховання, тобто реагування. Я тут зараз кажу не тільки за взагалі систему, а цей процес, який відбувається і в рамках децентралізації влади, і об'єднаної територіальної громади, і місцевого самоврядування. І тут, можливо, от ситуація, яка відбулася при поверненні 42 тисяч дітей з інтернатів, без повідомлення спеціалістів, служб у справі дітей, центрів соціальних служб, вона яскраво показала, з одної сторони, як не треба робити, а з іншого боку, усвідомлюючи свої слова, я вдячний за можливість на сьогодні працювати і показати безпосередньо всій системі, які є проблеми в закладах. Тому що коли ми піднімаємо питання деінституалізації, ну, не завжди всі є нашими прихильниками в тому, щоб як реформувати інтернати, як реформувати заклади, чи є там добре, чи не добре.
Якраз перший етап, от коли було повернуто ці 42 тисячі дітей, ну, нам стало зрозуміло, що діти влаштовані, по суті, за заявами батьків. Ми це і так знали, але повернути їх дуже просто. Як було написано заяву, так і, по суті, і можливість повернути без будь-якої інформації всім суб'єктам соціальної роботи. І це нормально. І це в даному випадку не було б нормально, коли б ми були впевнені в кожній родині. Діти, які повернулися у сім'ї, де батьки здебільшого за часи відсутності дітей втратили певні навички їх догляду та виховання. Окрім того, частина цих сімей має обмежені ресурси у зв'язку з, по суті, і карантином, і втратою роботи. Ну, це такий тяжкий період, коли сама родина мала певні проблеми, і частина безпосередньо родин, вона вела асоціальний спосіб життя, ну, по суті, що становило і небезпеку для дитини. І як уже пані Наїра сказала, що по великому рахунку частина батьків взагалі відвикла від дітей, вони вже були, ну, вони звикли до певного графіку роботи, режиму життя. Ну і дитина, якщо в закладі, то все добре. Тобто змінювати себе, змінювати, повертати дитину, доглядати дитину, виховувати дитину ось тут і зараз, вони, по суті, не були готові. При цьому законодавством передбачено, що в таких сім'ях має обов'язково здійснюватися відповідними службами оцінка потреб, ну, чого не було взагалі зроблено, і, по суті, подальший супровід у разі необхідності таких сімей. Безпосередньо, коли з'явилася, скажімо, перша інформація, що діти повертаються з закладів освіти, то був запроваджений моніторинг. І разом на містах обласні департаменти освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, міські та обласні центри соціальної служби і служби справ дітей повинні були оперативно забезпечити проведення цього моніторингу. І тут основні перші посили були зроблені на деяку інформацію. Це аналіз списків дітей і визначення сімей з найбільш ймовірним ризиком неналежного забезпечення потреб дітей і та порушення їх прав. Забезпечення спілкування, тобто постійне спілкування з дітьми будь-яким шляхом для того, щоб все-таки розуміти, які потреби в цих дітей, які, що треба, ну, стан взагалі забезпечення цих потреб, яка необхідна допомога для підтримки цих дітей. Ну і наступне, це вже більш такий контроль імовірних ризиків за життям і здоров'ям дітей з посереднім виїздом, оцінювання рівня безпеки, якщо необхідно, для того, щоб, ну, в разі даже необхідності залучення представників охорони здоров'я та національної поліції. Ну і головна мета безпосередньо також цього моніторингу – це надання соціальної підтримки сім'ї, в тому числі матеріальної допомоги, для того, щоб в цей період, ну, не виникло тих вище перелічених всіх причин і проблем. За результатами наші спеціалісти на місцях обійшли 36, ну, промоніторили 36 тисяч 600 дітей. Ну і, по суті, ми вже на той момент побачили самі ці перші причини, що був високий рівень бідності у деяких дітей, було ризик ухиляння батьків, від своїх обов'язків та жорстокого поводження з дітьми. Частина батьків мала схильність до зловживання алкогольними напоями та іншими речовинами. Ну і, по суті, була частина дітей там і у сімей, які були проблеми із житлом. Тобто, розуміючи цю проблематику, от якраз міністерство спільно з ЮНІСЕФ і з мережею почали працювати над тим, що яким чином діти потрапляють в саме ці сім'ї, які це сім'ї, чому батьки влаштовують дітей в інституції. Це треба було додатково з'ясувати ці обставини, зробити вибірку по кожній дитині, яка повернулася. По суті, зрозуміти, хто виявляє сім'ї, де батьки не справляються зі своїми обов'язками, чи є той спеціаліст на місцях, чи немає. Хто виявляє дітей, сім'ї, які потребують допомоги, хто їм допомагає взагалі, чи допомагає на місцях. Ну, щоб дати відповіді на ці питання, ми, по суті, об'єднали, як я вже сказав, зусилля для того, щоб зрозуміти, ну, і взагалі в період пандемії володіти ситуацією, яка є на місцях.
Ну, а реалізацію цього проєкту, по суті, було направлено на мережу, і завдяки спеціалістам вони працювали в регіонах. Сьогодні, по суті, ми побачимо і почуємо певні результати саме по Харківській області, але ми вже проводили нараду у Полтавській області, і ви знаєте, інформація дуже цікава, реальна по кожній дитині, по тим проблемам, як приймалось рішення, дуже позитивно по Полтаві ми вже бачили ці результати, як спрацьовували команди, тому сьогодні дуже буде позитивно і цікаво дізнатися, яким чином, як відбувається це в Харківській області, які мали проблеми. Безпосередньо другий блок і другий напрям, як результат перших моніторингів, це, по суті, 1 червня була прийнята постанова 586, затверджено порядок зарахування дітей на цілодобове перебування, які здійснюють інституційний догляд. Та і запровадження, по суті, механізм розгляду комісією з питань захисту прав дітей, кожну дитину, справу кожної дитини, яку направляють в заклад, або та дитина, яка продовжує перебувати, обов'язково це питання повинно було розглянутися на комісії, і орган опіки піклування повинен був зробити певні висновки, дати допомогу на перебування цих дітей. По великому рахунку, тут головне, щоб в цьому процесі, як я вже сказав спочатку, в рамках децентралізації влади, роль кожного органу опіки піклування, вона була усвідомлена, вона була з розумінням того, що кожна дитина повинна бути в сім'ї, і що треба робити, щоб дитина не навчалася в інтернатному закладі, а по великому рахунку не просто навчатися можливо, нормально, якщо створені всі умови. Питання в тому, щоб вона там не перебувала цілодобово, по півроку, коли батьки просто забувають про дітей. Ну і під час реалізації зазначеної постанови виникли, ми розуміємо, практичні питання, оскільки постанова була, поки ми прийняли, доопрацьовували її, дуже було мало часу для того, щоб здійснити повністю механізм, реалізувати механізм, який був прописаний в цій постанові. Виникли практичні питання, і ми по великому рахунку вже в вересні місяці спростили певний механізм для дітей, які мають порушення, мають інвалідність, для того, щоб для цих дітей, скажімо так, був дещо спрощений механізм влаштування. Що ми маємо зараз? Після того, як вже були внесені зміни до постанови, ми маємо моніторинг, і це моніторинг буде проводитися регіонами в рамках реалізації постанови щомісячно, але перші результати були такові. 77 тисяч дітей перебувають в закладах. Я не кажу зараз за центр соціально-психологічної реабілітації, то скільки там діти в складних життєвих обставинах, і не кажу за спеціалізовані заклади, це по суті для дітей обдарованих. На сьогодні на цілодобовому перебуванні в всіх закладах перебуває 34 тисячі дітей. Якщо порівнювати з цифрами там 42 тисячі, то да, безперечно, 19% на 19% у нас зменшилась кількість дітей в закладах освіти, охорони здоров'я і соціального захисту. Частина цих дітей відвідують загальноосвітні навчальні заклади і продовжують відвідувати. Ми бачимо, що вони просто змінили, вони проживають тепер вдома, вони мають можливість просто відвідувати ці заклади. Частина закінчила навчання, вона перейшла вже до вищих навчальних закладів першого-третього рівня. А частина є нових дітей, ми також проаналізували, які прийшли перший раз в заклади. Тому хочу сказати, що за цей період з 34 тисяч дітей, от біля 10 тисяч справ було розглянуто на комісіях захисту прав дітей. Ну і майже тисячі дітям було запропоновано навчання в загальноосвітніх навчальних закладах за програмою інклюзивного навчання. Біля 12 тисяч дітей зараховані після спрощення порядку влаштування, тобто за рішенням керівників закладів. Оскільки комісії не встигли відбутися в кожному органу опіки піклування і 100% переглянути справу кожної дитини, якраз оце спрощене стосувалося певної кількості дітей, і тепер по наказу керівника закладу ці діти знову змогли
потрапити до закладів. Але це не каже про те, що ця робота повинна зупинитися. І до кінця навчального року кожна дитина повинна, окрім дітей з інвалідністю, повинна бути розглянута на комісії захисту прав дітей. Це раз. Але що ми маємо? Це все одно робота проводиться, і по суті зараз, відповідно до першого моніторингу, ми маємо вже результати. Тобто, третина дітей потрапила до прийняття 586 постанови, 10 тисяч дітей було розглянуто на комісіях відповідно до постанови, і 12 тисяч потім після спрощення самої системи. Що ми маємо? 4,2 тисячі дітей перебувають в складних життєвих обставинах. Зараз причина потрапляння дітей в заклади – це СЖО. 3 тисячі дітей мають інвалідність. 14 тисяч дітей мають особливі освітні потреби. 8,5 тисяч дітей також були направлені з інших причин. От з 34 тисяч дітей 28 тисяч мають батьків, які не обмежені в своїх батьківських обов'язках. Що також цікаво, ну, показав сам моніторинг. 3640 дітей-сиріт та позбавлені батьківського піклування на повному державному утриманні продовжують перебувати в закладах. 985 дітей, які мають опікунів та піклування. Тобто у нас, ну, по суті, якби задвоєна форма влаштування. 141 дитина – це вихованець ДБСТ, 48 – це прийомних дітей, в прийомних сім'ях виховується. По суті, ця кількість дітей, от їх більше тисячі, вони у нас, по даним, перебувають в сімейних формах, але потребують, по суті, навчання в спеціальних закладах. І це каже про те, що держава забезпечила сімейні форми виховання, але от місцева влада повинна тепер розуміти і контролювати, яким чином, як діти, чи вони перебувають там на цілодобовому, чи діти повертаються, і в чому причина, яка відстань до, наприклад, проживання, до ДБСТ або до прийомної сім'ї, чому діти не відвідують загальноосвітню школу, і чому там не створені умови. Тому що іншої причини потрапляння цих дітей в систему інтернатну я не бачу. Якщо це є СЖО, так тоді чому вони в сімейних формуваннях? Тому в більшості випадків це діти, які мають певні порушення здоров'я і потребують спеціального навчання. Але це цим спеціальним навчанням, на жаль, не забезпечено біля місця постійного проживання і в простих школах. Це є певна біда. 284 дитини покинуті в пологовому будинку або іншому закладі охорони здоров'я, тобто дітей, яких відмовились забрати, і 375 дітей відібрані у батьків або осіб, які їх замінюють у зв'язку з загрозою життю та здоров'ю. Тут також ці діти потрапляють в заклади не в ЦСПР, які для того, щоб працювати з дитиною, не в патронатні сім'ї, а ось яскраво показує нашу систему, яка, на жаль, в цьому питанні не спрацьовує. Інформацію про дітей, по відношенню до яких були прийняті рішення органів опіки та піклування про доцільність, ну, по суті, це от 9, практично 10 тисяч дітей, із них було розглянуто 8,5 тисяч органів опіки. Це на той момент, коли був моніторинг, встигли розглянути, і ця робота повинна продовжуватися і далі. Ну і порядка 4 тисяч дітей, які повторно, які залишалися в закладах, по ним також розглядали питання на комісії, і також по 90% дітей отримали рішення органу опіки щодо можливості продовження перебувати в даних закладах. Ну, по суті, переважна причина прийняття рішень про погодження цілодобового перебування – це особливі освітні потреби дітей. І це відповідь по великому рахунку на таку категорію дітей – це розвиток інклюзивної освіти за місцем постійного проживання. У нас є дані, скільки дітей були поставлені на облік в службу у справах дітей і центри соціальних служб. Більше 1100 дітей. Тобто, на момент моніторингу 1444 дитини, які були в закладах, вони вже перебували на обліку в ЦСМах і ССД. А ще додатково було поставлено 1100 дітей. Тобто це та ситуація, коли місцева влада і наші спеціалісти побачили реальну картину, реальну проблему по цим дітям. Відповідно, хочу всіх повідомити, наших спеціалістів, що було затверджено наказ Мінсоцполітики
від 11.11.2020 року, про примірну форму договору про зарахування дітей на цілодобове перебування до закладів незалежно від типу і форм власності. Тобто це вже договір розісланий на регіони і прошу продовжити роботу щоб щодо заключення, оскільки орган опіки піклування, приймаючи рішення про влаштування дитини, повинен заключити договір. Тому прошу розпочати дану роботу. Крім того, хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні кардинально змінюються повноваження і функції спеціалістів органів опіки піклування, прийняті рішення. Ми і в подальшому будемо змінювати саму систему прийняття рішення, тому що, ну, як ми казали, завжди вигідно одним суб'єктам направити дитину в інтернати, іншим направляючи дитину ситуації, коли безвихідь і немає умов та послуг, які створені на місцях, батьки привикають. І це все призводить до того, що на місцевому рівні все дуже добре. Ми не створюємо соціальні послуги. На жаль, у нас немає спеціаліста служби у справах дітей, фахівця соціальної роботи. Та й зачем розвивати інклюзивну освіту, якщо дуже добре влаштувати дитину в заклад. А батьки, як я вже сказав, від безвиході вони відправляють таких дітей в заклад. Я думаю, що якщо ми зараз маємо ситуацію, коли кількість дітей змогли влаштуватися до прийняття постанови, після, то у нас зараз є чітке завдання – проаналізувати кожну дитину до кінця навчального року, забезпечити ті умови, щоб тим дітям, яким буде відмовлено, вони закінчать навчання в цьому році навчальному, але з наступного року вони повинні бути зараховані вже до загальноосвітніх шкіл. Там повинні бути створені належні умови з інклюзивним навчанням, і оскільки батьки повинні розуміти логіку і, по суті, позитив в тому, що діти будуть навчатися заклад. Не просто так, як ми зараз маємо скарги, коли деякі комісії принципово розглядаючи питання по дітям, навіть не пояснюють батькам, а які умови будуть створені, а що там буде, які будуть спеціалісти. А в деяких скаргах ми маємо проблему, коли і не створені ці умови, але просто на комісії кажуть, ви будете вчитися, будь ласка, в школі, а як буде далі? Чи комфортно цій дитині? Чи створена, чи проведена робота з вчителями, з батьками? Чи не з'являється у нас нова проблема булінгу по відношенню до цих дітей? Це також треба розглядати індивідуально і комплексно. Ну і по великому рахунку, на завершення, просто для мене дуже важливо зараз розуміти ситуацію взагалі по кожній дитині, оскільки ми входимо в активну фазу децентралізації влади. Ви всі розумієте, що йде скорочення от 490 районів, місто 490 районів буде там 136. І тут питання в тому, що коли йде укрупнення районів, а в них залишаються певні повноваження, то ну, такі, які зараз є в районі, то ми розуміємо, що відстань від самої сім'ї, від дитини, вона збільшується. Тому в рамках децентралізації повинно бути забезпечення безпосередньо послуга за місцем проживання дитини. А це територіальна громада. І тут дуже важливо, щоб в такій територіальній громаді повинні будуть створені спеціалісти, фахівці соціальної роботи, служби у справах дітей. Тому що навіть цією постановою, навіть наступною постановою, яку ми приймаємо, ми зобов'язуємо передати справи на територіальні громади з тих районів, які, по суті, будуть найближчим часом ліквідовані. І по великому рахунку питанням дітей в цих районах повинні вже опікуватися безпосередньо територіальна громада. Ви знаєте, що прийнято рішення уряду про створення національної соціально-сервісної служби. І тут питання, що це вже вищий рівень, це є обласний районний, скажімо, нових районів рівень цієї національної сервісної служби. І тут буде здійснюватись контроль і координація територіальних громад по захисту прав дітей. І нам дуже важливо, що в цей період, перехідний період, ми розуміємо, що повинні бути збережені спеціалісти, вони максимально оперативно, щоб вони перейшли або в Національну сервісну службу,
А це процес непростий. У 21-му році міністерство зараз, ну, по суті, ми чекаємо, коли буде прийнята постанова, яка трошки відтермінує цей перехідний період, раз, ми звернулися до Міністерства фінансів, Міністерства Мінрегіон, для того, щоб передбачили в структурах нових районів Службу у справ дітей та соціальний захист з віддаленим робочим місцем. Тобто, 490 районів, які зараз працюють, які знають справи кожної дитини, вони в перехідний період повинні працювати далі, але якщо район ліквідовується, то в структурі нового району. Це раз. Міністерство фінансів, і ми це питання підняли на рівні Кабінету міністрів, і прем'єр-міністр, проводячи нараду, на цьому наголошував про те, що цей перехідний період повинен бути для того, щоб поки в ОТГ не створена служба у справах дітей, були спеціалісти, які працюють, надають адміністративні послуги, повинні бути спеціалісти, які надають соціальні послуги в цей перехідний період, доки не буде створена національна сервісна служба, яка буде займатися реалізацією політики з питань соціального захисту населення та захисту прав дітей, здійснювати державний контроль за дотриманням вимог цього законодавства і методично забезпечення та координацію дій органів місцевого самоврядування в даних напрямках. Тому для мене дуже важливо сьогодні, проводячи цю нараду спільно з нашими колегами, почути, які проблеми виникали, які далі механізми. І дуже правильно було сказано, а як далі буде працювати певна система? Готовність. Тому що в ситуації картина по регіонам різна. Хтось вже працював набагато більше і створили в ОТГ, і працювали з керівниками ОТГ, і вже є система, вже передаються справи, і вже починають працювати. А в інших регіонах, на жаль, є регіони, де взагалі там не створена жодної служби в територіальній громаді. І потім ми піднімаємо питання, а як же буде далі? Ну, міністерство разом також із ЮНІСЕФ, вже не один рік відвідуючи регіони, ми проводимо роботу, умовляємо, розповідаємо важливі служби у справах дітей. На жаль, деякі територіальні громади не реагують. Але ситуація так в країні такова, що децентралізація вона рухається, рухається активно. І перший виклик – це, по суті, панік такої кількості районів, яка є. А цими питаннями треба займатися. І ці норми прописані в законодавстві. Це зобов'язано тим місцевого самоврядування в законі створити на 2000 дітей одного спеціаліста служби у справах дітей, забезпечити робоче місце. Тому для нас дуже важливо, щоб ці норми були витримані і було розуміння з питань захисту дітей, тому що, ви бачите, 42 тисячі дітей дуже яскраво показали неспроможність в деяких питаннях оперативного реагування на захист дітей. Ну, ще раз хочу подякувати за ту роботу, яка проводиться, за оперативне реагування. Ну і дуже цікаво сьогодні також обговорити результати безпосередньо Харківської області. Дуже дякую. Ну і якщо будуть питання, готові відповідати. Дуже дякую. Дякую, дякую, Руслане Сергійовичу. Я думаю, ми для питання потім трошки залишимо час для того, щоб всі інші, хто зараз не приймають участь в дискусії, а в якості слухачів, мали можливість, почувши вас, почувши, надалі буде в нас виступ Євгенія Володимировича, почувши ситуацію Харківської обласної державної адміністрації, почувши наших експертів, могли вже більш комплексно підійти до своїх запитань. Ще раз щиро вам дякую, дякую за ваше бачення, дякую за ще раз за пояснення щодо останніх змін в нормативно-правових актів. Це дуже важливо. Ми на кожному, до речі, кожному круглому столі, кожному заході ми трошки присвячуємо цьому час, тому що завжди дуже велика кількість питань стосується саме питань впровадження останніх змін. І наразі в продовження тоді вже вашого, можна так сказати, виступу, Руслан Сергійович, я хочу надати слово Євгенію Володимировичу, заступнику Харківської обласної, голови Харківської обласної державної адміністрації, і для того, щоб він мав можливість представити саме хід реалізації проєкту в його області. Що вони мають зараз, як відбувався проєкт, які результати моніторингу, результати висновки, які є на сьогодні. І також хочу ще раз подякувати той великою підтримкою, яку ми і наші імплементуючі партнери проєкт мали в Харківській області з боку представників обласної державної адміністрації і структурних підрозділів. Також дякую вам за це. Будь ласка, Євгеній Володимирович, слово вам. Дякую, пані Олександра.
Дуже дякую Руслану Сергійовичу за надану інформацію, за ту роботу, яку проводить міністерство. Хотілося б зазначити, що пріоритетним напрямом роботи області є все ж таки забезпечення права кожної дитини на сімейні форми виховання. І хотілося б перейти до результатів проведення моніторингу. Хочу сказати, що в області функціонує 35 закладів інституційного догляду з цілодобовим перебуванням дітей. З них 29 належать до системи освіти, 4 заклади охорони здоров'я, це будинки дитини, 2 заклади соціального захисту, будинки інтернати. На початку введення карантинних заходів 3358 дітей, які перебували з 4-денною ночівлею в таких закладах, повернулися до сімей. Із поверненням дітей був розпочатий процес моніторингу для виявлення складних життєвих обставин та небезпечних умов перебування дітей в сім'ях. Хочу зазначити, що головою обласної державної адміністрації були відповідні надані доручення цього питання. З серпня 10 пілотних територій області, 7 районів, 1 ОТГ та 2 міста області взяли участь у проєкті «Оцінка та реагування на виклики у сферах захисту прав дітей під час пандемії». Це була Київський, Богодухівський, Валківський, Дергачівський, Змійський, Харківський, Чугуївський райони, Мерефянська ОТГ, Київський район міста Харкова та місто Чугуїв. За результатами роботи було виділено 590 сімей, в яких проживає 684 дитини. Стосовно 266 дітей проведено моніторинг в телефонному режимі. 56 дітей не проживали за адресами, вказаними закладу освіти. У 327 сім'ях діти повернулись із закладів з профільною середньою освітою. Це кадетський корпус, правоохоронець, рятувальник тощо. Хочу зазначити найбільш гострі питання в роботі під час моніторингу стало. Це наявність у списках, які надано інституційними закладами, неточної інформації щодо місця проживання сімей, неактивні контакти батьків, небажання батьків спілкування з міждисциплінарною командою або відмова від надання інформації згідно із запитаннями моніторингової форми. Зазначені питання були відпрацьовані. За результатами моніторингових візитів заповнено 539 моніторингових форм, 491 акт оцінки потреб сім'ї у соціальних послугах, 13 актів оцінки потреб дитини. В ході реалізації проєкту 10 дітей були відібрані у батьків через загрозу життю і здоров'ю, виявлених під час моніторингу в рамках було 6 повернуто із інституційних закладів, 4 брати та сестри, які і не досягли шкільного віку. Під час моніторингу 100 сімей, в яких виховується 136 дітей, виявили готовність до співпраці з метою неповернення дітей до інтернату. З 1 вересня цього року в 23 сім'ях до інтернатних закладів не повернулося 19 дітей. 8 відвідують навчальний заклад без пансіону, 3 вступили до медичного та педагогічних коледжів. За результатами відвідування сімей під час моніторингу, всього під соціальний супровід взято 14 сімей, в них 31 дитина. У тому числі 2 сім'ї, в них 7 дітей, які виявили готовність до співпраці та діти, в яких не повернулися до інституційного закладу. Завдяки участі області у проєкту досягнути певну мету, а саме підсилена систему захисту дітей і сімей в умовах надзвичайної ситуації, забезпечено засобами індивідуального захисту працівників сфери соціального захисту дітей, отримано професійну підтримку працівниками служб у справах дітей та фахівців соціальної роботи через запропоновані проєктом навчальні програми. Надано комплексну допомогу дітям та сім'ям, які найбільше їх потребували в умовах пандемії. Вжито певні дії та прийняття відповідних рішень органами опіки та піклування в
як найкращих інтересах дитини. На теперішній час триває процес підготовки щодо отримання гуманітарної допомоги сім'ям відповідно до їх індивідуальних потреб. Хочу зазначити, що після сьогоднішньої тижня ради ми будемо проводити сьогодні сьогоднішнього круглого столу, будемо проводити робочу нараду з заступниками голови адміністрації, які координують діяльність Департаменту освіти і науки, соціального захисту, служби у справах дітей, охорони здоров'я. І будемо давати на обговорення пропозиції щодо відповідних доручень голови обласної державної адміністрації щодо покращення даної ситуації. І хочу ще декілька слів сказати, що питання співпраці і координації діяльності ОТГ щодо і кадрового забезпечення. Ми розуміємо ці питання, і найближчим часом голова обласної державної адміністрації планує зустрітися з всіма обраними головами ОТГ. І це питання будемо ставити як головне для обговорення, тому що все ж таки захист прав дітей – це пріоритет і президента, і держави, і я вважаю, що кожного голови обласної державної адміністрації. Дуже вам дякую. Дякую. Дякую, Євгене Володимирович. Дуже приємно ще раз чути, що такі проєкти підтримуються обласною державною адміністрацією, не тільки підтримуються, що безпосередньо є дійсно залучення всіх ваших фахівців до реалізації такого проєкту. А це означає, що є не тільки розуміння проблематики, а й будуть нароботані, напрацьовані дієві шляхи для подальшого розвитку системи захисту прав дітей безпосередньо як в Харківській області, так і в інших областях, які ще не мали змогу прийняти участь в такому проєкті, але вони будуть імплементувати вже напрацьований досвід інших регіонів. І ви дуже влучно зазначили стосовно праці і співпраці різних представників структурних підрозділів. І саме тому дуже логічно я хочу надалі передати слово Вікторії Федорівні Тищенко. Це представник регіонального координатора нашого проєкту «Фонд волонтери дорослі діти». Саме з її виступом безпосередньо щодо важливості і особливості такої співпраці з боку Служби у справах дітей та Центрів соціального супроводу для сім'ї, дітей та молоді під час реалізації подібного великого моніторингового проєкту. Будь ласка, пані Вікторія. Дуже дякую. Чути мене добре? Так. По-перше, я хочу подякувати за надану можливість приймати участь у такому важливому, надважливому для з питань захисту дітей проєкту, бо наш фонд займається 6 років на території Харківської області саме захистом прав дітей, які зростають у родинах. Ми за те, щоб діти зростали у родинах, а не в інтернатних закладах. Тож нам було цікаво приймати участь і цікаво також з позиції того, щоб виділити для себе якісь статистичні дані, якісь тенденції, які ми маємо спостерігати взагалі і по Україні, і по Харківській області. Тож я перейду до дуже добрих моментів, які мене вразили як монітора, який був присутній на виїздах. Ми заходили до родин, ми спілкувалися з батьками, ми спілкувалися з дітьми. Ми питались, нам дуже хотілося виявити ті ключові моменти, на чому саме діти із родин потрапляють до інтернатного закладу. По-перше, це співробітники центрів соціальних служб. Я дуже вражена їх відношенням до цих родин. Це поважне відношення. Це люди своєї справи, які заходять у родину і знають про цю родину взагалі усе. Їх потреби, чому саме, як це зробити, щоб зробити по-іншому. Вони навіть знають, коли, що, до кого, куди поїхав, хто прийшов. Такі деталі по кожній родині. Тож ці люди справді виконують своє діло на місцях. Розумієте, це дуже важливо, тому що зараз в нас йде реформа. Реформа йде і йде ліквідація центрів соціальних служб. Реформування, ліквідація, назвемо по-різному, але на місцях люди отримали, що з 1 січня вас ліквідують.
як їм виконувати далі свої роботи, з яким настроєм виконувати свою власну роботу. Це до мене було таке от питання, яке до усіх нас. Тому що ці сім'ї зараз залишаться без підтримки. Це справді була підтримка. Вони телефонували цим співробітникам по кожному питанню, яке вони самі не можуть вирішити. Це, от, по-перше, такий позитивний досвід, який ми отримали. Ми розуміємо, що справді це працює. Стосується негативних моментів, не дуже добрих, скажімо так, це те, що ми побачили, це не завжди на місцях є комунікація між службою у справах дітей та співробітниками центрів соціальних служб. На жаль, моє враження – це від того, що ці структурні підрозділи мають керівників різних структурних підрозділів. І вони не належать до одного структурного підрозділу. Вони не мають одного керівника. Тому дуже часто повноваження не можуть між собою поділити співробітники служби у справах дітей та центри соціальних служб. Я вважаю, що необхідно над тим також працювати, тому що коли є колегіальне рішення, коли з родиною працюють з усіх сторін, усі зацікавлені в цьому особи, це дає найбільш ефективний результат. Тобто в тих районах, де є комунікація між цими двома структурами, результати вражають. В тих районах, де не дуже добра комунікація, на жаль, результати не дуже приємні. Що стосується безпосереднього моніторингу, були в нас такі цікаві випадки, які свідчать про загальну також тенденцію. На місцях, особливо там, де вже є ОТГ сформовані, формуються, є голови сільрад, вони ж є і органами опіки і піклування. І саме вони приймають рішення про негайне відібрання дітей. Так? Так. Ось під час моніторингового візиту ми завітали у родину, де виховуються декілька дітей. Мати була з високим ступенем алкогольного сп'яніння, холод, голод, голодні діти. Ну, звісно, необхідно вилучати дітей. І служба у справах дітей, і центр соціальних служб, і я як монітор були присутні. На жаль, орган опіки і піклування в якості голови сільради не виконав своїх обов'язків по відношенню до цієї родини. Чому? Два моменти на моє особисте враження. По-перше, не має на сьогодні алгоритма відібрання дітей у родини, якщо мати проти. Викликаємо поліцію, викликаємо медичну допомогу. Приїжджає поліція і каже, я не можу доторкнутися до дитини, мати не віддає. Ми не маємо таких повноважень. Ми маємо повноваження захищати вас як працівників від матері, яка кидається, там, погрожує та інше. Служба у справах дітей не має повноважень забрати з рук матері дитину. Центр соціальних служб не має. Я як монітор, звісно, тим паче не маю. Голова сільради каже, я орган опіки і піклування, я можу вмовити, але вона не вмовляється. Ситуація закрутилась, але закінчилась нічим. Спочатку діти були негайно відібрані такі, мати згодилась помістити дітей до больничного відділення, але ввечері діти разом із матір'ю пішли додому. Рішення про негайне відібрання головою сільради було анульовано. Ось такий у нас був не дуже хороший випадок, але ми спостерігаємо надалі за цією родиною разом із співробітниками Центру соціальних служб. Ми постійно спостерігаємо для того, щоб цю ситуацію довести до якогось логічного завершення, тим паче, що дорослі діти цієї родини знаходяться в інтернатному закладі. Далі, що стосується потрапляння дитини в інтернатний заклад. Дуже часто, спілкуючись з батьками, ми чули таке, що ми самі зростали в інтернатному закладі, тож нам це зрозуміло, нам там було добре, тому і мої діти туди підуть. Розумієте, це також тенденція, яка свідчить про вкрай негайну необхідність змінити цю ситуацію. Тобто виходці з інтернатного закладу не вбачають нічого страшного в тому, що їх діти підуть з родини зростати до інтернатного закладу. А ще така от цікава тенденція – це коли ці батьки мені кажуть, ну розумієте, там нам дають постіль, білизну, канцтовари,
Дітей вдягають. Ну це ж добре, я ж не можу все це дома їм дати. А туди приїздять волонтери, вони щось привозять, дітям щось дають. А коли ми додому дітей забираємо, ми і це все собі забираємо. Ну, це також такий от негативний вплив допомоги волонтерів в тому числі. Необхідно і на це звернути увагу. І я звернула вже. І ми вже як благодійна організація по Харківській області, ми вже цей месендж подаємо іншим благодійним організаціям щодо допомоги інтернатним закладам. Це не допомога, на жаль. Діти не повинні йти до інтернатного закладу для того, щоб отримати там речі та постельну білизну. Ще важливий був такий момент, це ви дуже добре казали, і ми цілком з вами згодні з тією позицією, що необхідно створювати послуги на місцях. Приклади, дуже часто такі приклади, коли родина дійсно вважає, що дитині було би добре навчатися в загальноосвітній школі за місцем проживання. Але за місцем проживання відсутні інклюзивні послуги. Дуже часто діти потребують логопеда-дефектолога. Дуже часто. Високий процент. Діти, які батьки самі не в змозі навчити дітей читати та писати. Діти мають педагогічну запущеність, називаємо так. І потребують додаткової особливої уваги вчителів. А школа не готова її надати. А чому не готова школа? З двох сторін можу це оцінити. По-перше, це школи у сільській місцевості, де дійсно немає кадрів. Немає кому працювати. Школа може створити інклюзію на місці, але на це пусте місце не прийде логопед, бо його там немає. Немає підвозу з районного центру, бо транспорт ходить два рази за тиждень. Ну, різні є причини. Тож соціальні послуги на місцях – це можливість скоротити кількість дітей в інтернатних закладах. Це перше, що необхідно створити. Якщо не буде цих послуг, батьки самі не впораються з вихованням своєї дитини вже з педагогічною занедбаністю, бо школа не завжди цього може надати. А з цим ще ми стикнулися, це з такою особливістю, зацікавленість безпосередньо самих інтернатних закладів і інклюзивно-ресурсних центрів у поміщенні дітей до інтернатного закладу. Чому? Ну, я думаю, всі розуміють. Інтернатний заклад працює, якщо 8, якщо я не помиляюся, учнів є у закладі, у класі. Тобто є ставка педагога, 8 учнів є, ставка педагога є. Були такі телефонні розмови, коли батьки телефонують в присутності мене як монітора до класного керівника з бажанням оповістити, що ми вирішили забрати дитину з інтернатного закладу, ми вважаємо, що вона може навчатися в загальній освітній школі. Ну, на що ми там чули дуже багато цікавого безпосередньо від викладачів інтернатних закладів. Тобто є супротив, коли інтернатні заклади утримують усілякими усиллями дітей для того, щоб мати нагрузку, ставку, заробітну плату, не закритися і працювати. Те ж саме я спостерігала з боку деяких інклюзивно-ресурсних центрів, їх представників, коли вони доводили, що ні, от ця дитина, вона повинна виховуватись в інтернатному закладі, бо там їй нададуть більш якісні послуги. А я кажу, а якщо ці послуги розвивати на містах, тому що ця дитина не має таких серйозних вад розвитку для поміщення до інтернатного закладу. Більш того, батьки дуже хочуть, щоб дитина навчалася в загальноосвітній школі. Їм необхідно лише допомогти соціальним супроводам, допомогти спланувати, як з документами, як оформити, як транспортувати, організувати підвоз. Ну, на жаль, от ці моменти ми з ними стикнулися під час моніторингових візитів до родин. Тож ми з свого боку, як благодійний фонд, також зробили висновки, над чим плануємо працювати і заради чого. Нам вдалося в деяких сільських школах повернути цю ситуацію, зробити інклюзивно-ресурсний клас завдяки адвокації родини, в якої дитина потребувала інклюзивно-ресурсного навчання, і ми оставили цю дитину в загальноосвітній школі. Але якість майбутніх, ну, вже наданих інклюзивно-ресурсних послуг, вона, на жаль,
дійсно програє інтернатному закладу поки що. Але ми над цим працюємо. Ну, ось такі основні моменти, про що я хотіла розповісти по Харківській області. Дякую. Дозвольте відреагувати. Так, Руслан Сергійович, будь ласка. Ну, а можна задати питання взагалі? От відвідуючи цю родину, мені дуже цікаво. Чи ознайомлені службою у справах дітей, центри соціальних служб і наші колеги, які здійснювали монітор з нормативною базою, яка, по суті, давала можливість реагувати на ту ситуацію, яка є. До чого я кажу? На сьогоднішній день, якщо ви бачили, що є загроза життю і здоров'ю дитини, ви повинні були здійснити і заповнити акт оцінки безпеки дитини. Це раз. В даному випадку служба у справах дітей мала право вилучити дитину і забезпечити тимчасове влаштування цієї дитини. Підготувати протягом доби рішення безпосередньо по 585 постанові, підготувати 686, підготувати повністю документи для рішення органу опіки і піклування. І у нас виходить така ситуація. Ми починаємо з безпосередньо органу опіки, але на сьогодні вже були наділені службу справ дітей певними повноваженнями. І це сплоше рядом, коли я чую, коли ми умовляємо батьків, щоб тимчасово влаштувати дитину в заклад. Так це якраз та причина найгрубішого порушення, коли ми умовляємо, коли є загроза життю та здоров'ю, або ніхто не хоче підписувати, що там була загроза життю та здоров'ю, і на себе брати відповідальність. Можете мені пояснити цю ситуацію? Так, можу пояснити, бо я там була присутня. Звісно, був складений цей акт. Відразу ж. Звісно, приїхали усі необхідні структури. І дійсно був, більш того, складений акт. Голова сільради поїхав на своє робоче місце, склав про негайне відібрання документ, повернувся, спілкувався з матір'ю, яка втримувала цю дитину і не віддавала. Ми не могли її забрати. Ну, не ми, фізично. Фізично він не зміг її забрати. І лише вмовивши протягом 3 годин, він повіз її до лікарняного відділення. Але потім вся ця ситуація закінчилась тим, що мати взяла дитину, звідти втікла додому, акт анулював. А скажіть, будь ласка, дитина куди була влаштована? Лікарняне відділення при районній лікарні. Скажіть, будь ласка, у вас кожну дитину можна викрасти з закладу освіти, охорони здоров'я? От, на жаль, я про це і кажу, рішення? Що є такі місця, от є такі проблеми по Харківській області. Ні, це не є проблеми. Це є проблеми в невиконанні нормативної бази. На сьогоднішній день у вас є викрадення дитини, у вас є відібрання дитини. То завтра давайте представимо трошки іншу ситуацію. Коли йде, наприклад, розбещення дитини або зґвалтування дитини, да? І ви тоді чомусь, ви ж приймете оперативне рішення про відібрання дитини, голова органу опіки піклування дасть це рішення. І в кінцевому результаті, коли ви влаштуєте дитину в заклад для того, щоб її обстежили, то на сьогоднішній день законний представник цієї дитини – органи опіки піклування. Особа, яка чинила, наприклад, зґвалтувала дитину, вона приїжджає в заклад і викрадає. От якось, як ви від цього відреагуєте? Тобто у вас влаштуєте дитину. Як відреагують служби у справах дітей, не знаю, бо я монітор. Я вам кажу те, що я бачила, як волонтер, як монітор. Я вам кажу про те, що є така проблема, яку я... Проблема, так, вибачте, я вас буду перебувати. Проблема в незнанні законодавства. Ось, я намагаюся вирішити цю проблему, хто повинен був і що зробити. І досі ця проблема не вирішена. Тому, Руслан Сергійович, можливо, вам тоді як міністерство може Я думаю, що разом з Євгеном Володимировичем і з Ольгою Сергіївною, безпосередньо начальником обласної служби, ми просто переглянемо це питання, тому що, знаєте, ми дуже багато будемо робити механізмів, інструкцій, що робити раз, два, три, а коли їх не будуть читати, вчити і вміти застосовувати, а просто проста причина, що нам знову якусь не зробили певний механізм, на жаль, вибачте, цей механізм працює дуже давно, і реагування, процедура є. Я от можу з вами погодитись зараз ситуацію, коли ви казали про
центри соціальних служб, тому що це, да, дійсно зараз повинні переглянути моменти, тому що 490 районів в Україні є центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І ви дуже правильно кажете, що далі буде, якщо району як юрособи не буде, і як забезпечити безпосередньо надання соціальних послуг. Тут є два варіанти. Перш за все, ми зараз вносимо зміни до бюджетного кодексу. Я не сказав в своєму виступі про одну річ. Ми робимо один великий законопроект у зв'язку з створенням національної соціально-сервісної служби, де ми розмежовуємо повноваження об'єднаних територіальних громад, щось переходить на рівень області, щось переходить на рівень територіальної громади. От якраз тут ми також вносимо паралельні зміни для того, щоб була можливість фінансувати хоча б на цей перехідний період. Тому що ми розуміємо, старого району немає, новий район, по суті, він не має зараз юридичної підстави фінансувати певні заклади, а область, наприклад, центр соціальних служб, які повинні, згідно закону про соціальну послугу, повинні бути створені шляхом реорганізації обласних центрів соціальної служби сім'ї, дітей та молоді, вони не мають певної структури, районні відділення, скажімо так, і можливість цього фінансувати. Тому зараз ми вносимо зміни оперативно також до бюджетного кодексу, але одна із відповідей, те, що робить зараз, роблять інші регіони, це аналіз і яким чином, як можна забезпечити робочим місцем спеціалістів центрів соціальних служб районних в територіальних громадах. Про що я маю на увазі? Давайте будемо відверто казати. В діючих районах, в деяких, наприклад, по 5, по 6 спеціалістів ЦСМ. Вони готові охопити всіх ту кількість дітей, про які ми зараз кажемо? Не готові. Безпосередньо саме реальний варіант – це надання послуг на рівні територіальної громади. Але тут два моменти. Коли відбувається об'єднання безпосередньо територіальної громади на базі географічного району, то питань ніяких немає. І зараз дуже яскраві приклади, коли ОТГ, територіальна громада, приймає на себе безпосередньо центр соціальних служб, спеціалістів, і вони вдячні, вони працюють. А є інша ситуація, коли район рвуть на 2-3 територіальні громади, і безпосередньо є, з одної сторони, бажання територіальної громади взяти спеціалістів, інша ситуація, коли територіальна громада не хоче взяти цих спеціалістів. Тому ми і кажемо на сьогодні, що ми повинні в рамках децентралізації і деінституалізації мати чітку картину. Перше, територіальна громада, кількість дітей, скільки в закладі, які причини. Друга ситуація, які ми маємо ресурс людський. Чи є у нас спеціаліст в ЦСМ, чи є служба у справ дітей, скільки треба таких спеціалістів для того, щоб охопити послугами цю громаду. Ми розуміємо те, що на сьогодні той устрій держави, державного управління, він не буде такий, як він був раніше. Ми надали фінансування, повноваження територіальним громадам. Отак ми і сподіваємося, що на рівні територіальної громади буде оцей спеціаліст. Не маніпулюючи, що, на жаль, зараз все зупиниться. Так, це є питання кожної області забезпечити. Так, як уже Євген Володимирович сказав, що по кожної ОТГ голова буде проводити нараду. Нараду, про те, що а чого не створено, а що треба, щоб створили. І по великому рахунку я би хотів би також задати питання. Скажіть, будь ласка, в рамках моніторингу ми розуміємо, скільки на сьогодні дітей не пройшло через комісію. Тому що, як я вже доповідав, я це свідомо казав про кількість дітей, які до цього моменту, до вступу постанови працювали, були зараховані, які по рішенням комісії, і які кількість дітей, які по спрощеній системі. От на сьогодні ОПС повинна мати певний алгоритм, а моніторинг нам повинен показати, що на сьогодні ми проаналізували, що кількість дітей, які можуть не піти в заклади, це от така-то. А чому? А тому що якщо буде створений, ви як незалежний моніторинг, оцього я хотів дуже сильно почути, що на сьогодні, проаналізувавши вибіркову ту кількість районів, ми бачимо картину, що в таких-то районів у нас вже створене ОТГ, у нас там, на жаль, нема спеціалістів, про які ви кажете, що розвиток соціальних послуг, відсутність їх – це дуже велика проблема для того, що діти перебувають в інтернатах. Що на сьогоднішній день треба створити, наприклад, інклюзивні класи.
А яким чином створити інклюзивні класи? А що для цього зроблено? А про скільки таких класів, скільки дітей, можливо, теоретично на наступний рік може не піти? Відповідно, в рамках моніторингу хотілося б почути, скільки зараз комісії, коли працюють, скільки дітей реально вже прийнято рішення про недоцільність перебування в інтернаті, але вони ще продовжують перебувати до кінця року. Чи є такі взагалі діти? Ну і по великому рахунку самі батьки. Оце те останнє, що спрошую. Ви дуже гарно кажете про те, що батьки там не хочуть, їм там щось забезпечить. Питання в іншому. Чи усвідомлює той голова об'єднаної територіальної громади про те, що це тепер, по суті, його певна міра відповідальності і що треба зробити цим батькам? Якщо нічого не робити, так і батьки далі будуть казати, нам вигідно, щоб дитина була в інтернаті. І чи готова місцева влада, так як ви дуже яскравий приклад показали, що не готова місцева влада позбавляти батьківських прав? З механізмами, які визначила держава, дала інструмент, дала вудку, будь ласка, але і цього ми не можемо зробити. Оце, на жаль, зараз поки так виглядає. Якщо є у вас цифри, то, будь ласка, я готовий з ним поспілкуватися. Будь ласка. А потім передам. Дивіться, стосовно, ви вірно кажете, що ОТГ повинні брати свої, скажімо так, ресурси, підіймати всі свої ресурси для створення інклюзивно-ресурсних класів. Тому я сподіваюся, на коли ви будете розмовляти з главами ОТГ, я передам вам усі мої напрацювання стосовно тих регіонів, тих шкіл, де необхідно створити інклюзивно-ресурсні класи при школах. Тому що в процесі моніторингу ми знайшли родини, де дійсно діти можуть повернутися до загальноосвітньої школи, якщо там буде працювати хоча б логопед-дефектолог. І діти підуть до загальноосвітньої школи. Тож з цим моментом ми будемо працювати. Стосовно цифр, я думаю, що ви зараз відповісти. Да. Да? Да. Дякую, пані Вікторія. Я хотів би зазначити те, що дуже добре, що у нас є можливість співпраці з моніторами, тому що от пані Вікторія не дасть брехати, що ми постійно в контакті і спільно виїжджаємо, і я залучався до цих всіх виїздів, приймав участь, і ми бачимо недоопрацьовані якісь моменти органами місцевого самоврядування, коли вони насправді не завжди мають, скажімо, бажання взяти на себе відповідальність в першу чергу, але і добрі випадки. Дуже добре співпрацювати з моніторами, тому що ми бачимо статистику з, скажімо, напряму освіти, що там підвезення дітей у нас фактично охоплено 100%, але коли ми слухаємо і чуємо про те, що у нас є проблеми в цьому питанні із ресурсними центрами, це дуже добре. Якщо є такі випадки, ми готові брати цю інформацію і готові відпрацьовувати фактично індивідуально з кожним головою РДА і головою ОТГ ці питання. Що до деяких цифр, хочу зазначити, що у нас 3405 – це всього дітей в закладах, з них 3134 – в закладах освіти, 700 дітей без органів опіки, зазначених в пансіоні, 698 дітей прийнято рішень, 14 дітей про прийнято рішення про недоцільність перебування в пансіоні. Хочу сказати, що зараз продовжується вся ця робота на друге півріччя, тому якісь цифри у нас ще додаткові. Я ще трохи добавлю. Дивіться, у нас за результатами моніторингу 100 сімей, 136 дітей виявили спочатку бажання не повернутися до інтернатного закладу. На сьогодні 19 дітей не повернено до інтернатного закладу, це вже зразу. І за нашими підрахунками, якщо добре попрацювати у деяких регіонах, створити інклюзивно-ресурсні класи, то ще 36 дітей не повернуться до інтернатного закладу.
Особливо мені цікавить Балаклійський район. Він є у нас? Є. Є. І ось ота історія з цією родиною, вона пройшла по Балаклійському району. Якщо є служба у справах дітей, вона може вам відповісти, що там відбувалося на той момент. Я б дуже з задоволенням також послухала. Добрий день, шановні учасники круглого столу. Так, дійсно, була в нас така ситуація, ця сім'я нам знайома, і хочу сказати, що виконувалися усі вимоги, які передбачені нашими нормативними актами, зокрема, щодо складення документів, я не буду повторюватись, бо всі розуміють, про які документи йде мова. Але насправді була проблема в тому, щоб фізично виконати ті рішення, які були прийняті, оскільки мама у нас вела себе дуже агресивно, зухвало, і мама, причому така фізично міцна жінка, і маючи навіть на руках рішення про негайне відібрання, це ж не дає нам права застосовувати, звичайно, до людини фізичну силу чи засоби якогось фізичного примусу. А оскільки дитина була маленька, в неї на руках, то, ну, маючи на руках документи, фізично було, скажімо так, неможливо, ну, забрати цю дитину і щоб відвести її в лікарню. Тому, ну, доводилося шукати методом переконання шляхи вирішення цієї ситуації. І тривалий час це зайняло, але все-таки ми маму дійсно, ну, переконали, вмовили. І вдалося доїхати до лікарні, але разом з тим мама теж поїхала до лікарні, що ми, звичайно, не могли їй заборонити, тому що вона слідом, буквально переслідуючи, можна сказати. І під час оформлення документів дійсно їй вдалося, скажімо так, знову таки, можна сказати, вихопити свою дитину і, ну, забрати її тут, питання викрадення, не викрадення, бо це, ну, біологічна матір, але, ну, на жаль, трапилась така ситуація. От, після цього, звичайно ж, повторно був виїзд до цієї сім'ї здійснений, але, правильно ви сказали, було рішення анульоване сільського голови, анульоване було на тій підставі, що вона усунула ті недоліки, які слугували причиною прийняття такого рішення, і, скажімо так, щоб забирати дитину повторно і проводити всю цю процедуру, на той час уже не було підстав, вони відпали. Сім'я ця перебуває, звичайно, на контролі, умови перевіряються, ну і на даний час також підстав для того, щоб вилучати дитину, немає. Надалі будемо сім'ю, звичайно, теж контролювати. Пропоную окремо поспілкуватися по цьому випадку, тому що він яскравий приклад того, що ми пристосовуємося під певні умови. Я вам свідомо зробив приклад, коли виходить так, що колективно прийняв рішення, що є загроза життю та здоров'ю, заповнивши всі акти, чомусь ви від них відмовилися і сказали про те, що по суті все нормально. А я вам усвідомлюю, що це кажу, про, якщо б було розбещення, або би дитина була прив'язана до батареї. Як було це ж ті ж реальні випадки. Або б жила з собакою в будці, то ви б допустили повернення дитини? Значить, виходить так, що та ситуація, яка у вас була, вона не була настільки страшна. Коли, хоча для мене і одна, і друга ситуація, якщо ви кажете, що була загроза життю та здоров'ю, вона однакова. Тому чомусь ми в собі ми усвідомлюємо, якщо б до батареї, то ви б, я думаю, не повернули. І ви б забрали б дитину, і поліція б забрала б і не повернули цю дитину. І вже б позбавляли батьківських прав. А якщо щось десь так от не впевнено, от воно так і відбувається, і чомусь було анульовано. Тому давайте ми окремо розглянемо це питання, щоб зараз в ефірі це... Але я думаю, що це також для нас привід для розмови з нашими спеціалістами, ну, не тільки по Харківській області, чи були такі випадки по всій Україні, дати ще раз алгоритм правильного застосування дій. Тому що, от ви кажете, ми воно на контролі, і зараз ми тримаємо. Ну, вибачте, я не хочу нічого казати, і дай Боже, щоб нічого не трапилось. Але в будь-який момент в такій родині може зараз відбутися біда з дитиною,
І знову будемо казати, перше, загинула дитина, а друге, ми тримали на контролі. Тому, я думаю, давайте ми окремо поговоримо. Але в будь-якому разі, от такий моніторинг, він нам дуже яскраво показує ситуацію по дитині. І от алгоритм, я, пані Вікторія, дуже вас буду просити, ну, для цього, коли ми розмовляли з Олександрою, вибачте, що я забагато, можливо, займаю часу, але для мене це дуже болить, тому що ми просили ЮНІСЕФ, просили українську мережу для того, щоб нам показали, можливо, більш реальну картину по дітям, по роботі з сім'єю, як реагують комісії, як проводився аналіз. І подивіться певні цифри, можливо, допомогти в певних методиках, як працювати в службі, як ЦСМ, з батьками, з прийняттям інтернату. Це все вкупі. Для мене дуже важливо зараз, по суті, ну, не виконувати, знаєте, як то, до козирька. Нам сказали не направити дітей в інтернат, ми не направляємо, цього не треба. Ми повинні просто поставити собі певний план. Ну, давайте так, на 2 роки. Коли ми бачимо, що треба, щоб зробила ОТГ, щоб зробив фахівець соціальної роботи, що робить служба, що робить заклад освіти, яка треба інклюзія. І ми, по великому рахунку, до кінця року будемо бачити реальну картину по кожній дитині і реальні кількості дітей, які в цьому році вже вдасться щось зробити, щоб 1 вересня вже вони не пішли в заклади. А наступні діти, ситуація гірша, то там треба позбавляти батьківських прав і не боятися цього. Ніхто не каже про те, що ті умови, які вони вертаються, ми про це не знаємо, вони дуже гарні. Це також загроза може бути життю та здоров'ю. Я спеціально, детально розповідав про ту кількість СЖО, про алкоголізм. І воно знайшло підтвердження в вашій області. Але це не питання в нас недопрацює. Питання взагалі в самій системі, як ця система прийме наступні рішення і за який термін треба зробити, щоб по факту дитина не була в закладі. Щоб вона або залишилася в родині, але ця родина повинна бути нормальна, або, на жаль, позбавляють батьківських прав. Тому це також є відповідь. Дуже дякую, не буду більше відволікати, Олександр. Дякую, Руслане Сергійовичу. Ну, дуже шкода, що в нас обмежений час, але я собі вже занотувала питання щодо, можливо, окремого вебінару дійсно разом з Міністерством соціальної політики стосовно розбору кейсів, питання вилучення дитини при загрозі здоров'ю, хто що, за що відповідає, які наслідки може це нести. Дуже вам дякую. Шановні колеги, в нас ще попереду 3 виступи. Я думаю, Руслан Сергійович, вам також буде як міністерство ще що прокоментувати. Будь ласка, я запрошую до слова пана Сергія Васильовича Лободенка. Це голова Чугуївської РДА. До речі, Чугуївський район. Вони навідмінно справилися з питанням проведення моніторингу в рамках нашого проекту. Тому дуже хотілося почути їх результати, їх основні цифри і що з цього вийшло. Будь ласка, Сергій Васильович. Доброго дня всім учасникам цього заходу. На території Чугуївського району мешкає 85 сімей, в яких виховується 95 дітей, які на час карантину повернулися додому із закладів інституційного догляду та виховання. У результаті проведеної роботи 6 дітей не повернулися до державних закладів на цілодобове перебування, і це є кращим результатом у Харківській області. Окрім цього, завдяки злагодженій роботі всіх суб'єктів соціальної роботи, 3 дітей із 2 родин, де батьки мали наміри влаштувати їх до інтернатних закладів, було влаштовано на навчання до освітніх закладів району. Тому загальним результатом проведеної роботи можна вважати показник 6 дітей, які скористалися конституційним правом на проживання та виховання в сім'ї. Одним із прикладів продуктивної роботи щодо недопущення потрапляння дітей до закладів інституційного догляду та виховання є родина Мельник Катерини Олександрівни. Історія цієї родини почалася ще у 2019 році. У грудні 2019 року на територію Чугуївського району із Ясиноватського району Донецької області приїхала родина Мельник Катерини Олександрівни. Оселилася сім'я в селі Леб'яже нашого району у будинку, де не створені умови для проживання та виховання дітей. Власного житла родина не мала,
діти не відвідували освітні заклади, мати та її співмешканець ніде не працювали. Згідно документів, які були в наявності у матері, діти є вихованцями Новожеланівської спеціалізованої загальноосвітньої школи інтернат номер 39 Донецької області. Розпорядженням голови Чугуївської районної адміністрації дітей Мельник Артема Олександровича 9-го року народження та Мельник Людмилу Олександрівну 13-го року народження було влаштовано до родини патронатного вихователя, доки матір не подолає складні життєві обставини. Родину Мельник було взято під соціальний супровід Чугуївського районного центру соціальних служб для дітей, сімей, для дітей та молоді. За час перебування родини під соціальним супроводом мати влаштувалася офіційно на роботу, оформила державні соціальні виплати. За сприянням фахівців центру та мешканців громади родині було знайдено житло та облаштовано його необхідними меблями та речами. Далі розпорядженням голови Чугуївської районної державної адміністрації цих дітей було повернуто матері. З метою недопущення потрапляння дитини до закладів інституційного догляду та виховання в рамках реалізації проєкту, саме для Мельник Артема була організована освітня послуга, інклюзивне навчання у Леб'язькому навчальному комплексі, а Мельник Людмилу влаштовано до дошкільного навчального закладу. Як результат продуктивної роботи всіх суб'єктів соціальної роботи, діти не потрапили до інтернатних закладів, виховуються в родині, відвідують освітні заклади за місцем проживання. Дякую вам за увагу. Дуже дякую. Шановні колеги, Руслан Сергійович, є що вас запитати або прокоментувати до колег Чугуївського району? Ні, я тільки вдячний. Якраз це приклад, коли підхід, скажімо так, комплексний і по кожній родині, яка даже, бачите, приїхала з іншого регіону, є певне реагування. Тому і я вам вдячний за дуже правильні слова. Шість дітей – це дуже добрий показник. Ми не повинні казати зараз, там, щоб от з 95 дітей всі 90 не повинні піти. Ми робимо це покроково, потрошки. Знаєте, приїжджаючи і з прем'єр-міністром в Житомирську область, там в один із закладів не пішло там 5 дітей, але вони пішли в школи, тобто відвідують і живуть в сім'ях, і це теж показник. Тому дуже ви правильно сказали, що 6 дітей – це є вже певне досягнення, і треба просто продовжувати роботу по кожній дитині і дивіться, де є можливість. Де можливість буде це реалізовано, скажімо, до кінця року навчального або а десь це перспектива вже довготривала. Тому дуже правильно покроково будемо рухатися. Дякую. Дякую, Руслан Сергійович. До речі, колеги, хочу зазначити, що я отримую повідомлення також і в нашому чаті, і в особисті повідомлення, і от дуже приємно читати, коли колеги з інших регіонів зазначають, як в них склалася ситуація, що потрібно робити. І якщо можна, одну хвилинку, от в контексті коментарів до попереднього виступу і до виступу Сергія Васильовича, наша колега Людмила Пона, це Черкаський ТССДМ, зазначає, що в них вони постійно проводять навчання на регулярній основі, онлайн-навчання, не тільки із ФСРами своїми, і з родинами. І, от, наприклад, вони зазначили, що в них є ОТГ, яка не віддала жодної дитини, не повернула до інтернатних закладів після того, як з ними попрацювали їх фахівці. Я також просто хочу привітати цей ЦСДМ і Білозірську ОТГ, тому що дійсно це дуже чудовий кейс. Так надалі треба тримати. І наразі хочу передати слово також представнику об'єднаної територіальної громади, це Світлана Володимирівна Рудницька, заступник голови Мерефіанської ОТГ, це також ОТГ, де ми в Харківській області проводили моніторинг в рамках проєкту. Тому, будь ласка, дуже приємно буде почути, як саме у вас пройшов моніторинг, які основні цифри, які основні висновки і подальші дії. Будь ласка, Світлана. Дякую вам. Доброго дня, учасники круглого столу. Дійсно, наша громада була учасником проєкту оцінки та реагування на виклики щодо захисту дітей під час пандемії COVID-19. Нашою, скажімо, громадою було зроблено
таку роботу проведена. Служба надіслала листи до всіх інтернатних інституційних закладів на території Харківської області з приводу з'ясування списків дітей, які повернулись додому. В свою чергу служба отримала від Харківської обласної державної адміністрації повний перелік дітей, які повернулись із інституційних закладів. Після отримання списків з метою належної організації моніторингу служба спільно з іншими спеціалістами утворила міждисциплінарні команди. А саме провели роботу з фахівцями соціальної роботи задля з'ясування умов проживання дітей. Всі спеціалісти під час проведення моніторингових візитів були забезпечені засобами індивідуального захисту з метою дотримання протиепідемічних заходів. За результатами моніторингу сімей, до яких діти повернулись з закладів інституційного догляду та виховання на період карантину, міждисциплінарними командами було відвідано 46 сімей, з них 52 дитини, які повернулись, 17 дітей із закладів з профільною середньою освітою, 27 дітей із спеціальних шкіл вади здоров'я, 7 дітей із спеціалізованих шкіл, 1 дитина зі школи-інтернату. Під час моніторингу було складено 42 акти оцінки потреб сім'ї у соціальних послугах, 26 форм моніторингових візитів, 2 акти оцінки рівня безпеки дитини. 5 сімей взято під соціальний супровід фахівців із соціальної роботи, як такі, що перебувають у складних життєвих обставинах. 2 дитини взято на облік служби у справах дітей, як такі, що перебувають у складних життєвих обставинах. За час карантину сім'ям було надано гуманітарну допомогу у вигляді продуктових пайків та засобів індивідуального захисту. Також був проведений онлайн-моніторинг сімей задля з'ясування їх потреб. Міждисциплінарна команда вирішувала усі питання, які виникали у родинах в межах своєї компетенції. Службою у справах дітей та сім'ї було проведено роботу з сім'ями, в яких виховуються 27 дітей зі спеціальних шкіл. І в результати роботи 12 дітей відмовились від пансіонної форми виховання у зв'язку з усвідомленням батьків про позитивний вплив сімейних форм виховання та психологічний розвиток дитини. 2 дітей продовжили навчання у загальноосвітніх школах Мурифянської ОТГ. Службою у справах дітей було розглянуто 15 заяв про подальше цілодобове перебування дітей в закладах інституційного догляду у зв'язку з медичними показниками дітей. В результаті проведеної роботи вже 28 серпня 2020 року були прийняті відповідні рішення органів опіки та піклування, а саме про продовження перебування в інституційних закладах 12 дітей, про зарахування до інституційного закладу 1 дитина і про відмову про зарахування до закладу у зв'язку з відсутністю підстав 2 дітей. Після того, як діти приступили до навчання, спеціалісти служби у справах дітей та сім'ї та фахівці соціальної роботи далі працюють і продовжують моніторинг даних сімей. Рухаємось далі і працюємо в інтересах дітей. Дякую. Також дуже вам дякуємо, Руслане Сергійовичу. Є з вашого боку коментарі по цьому питанню? Скажіть, будь ласка, от по цим двом дітям, які робили акт оцінки рівня безпеки дитини, яка там ситуація? Це, я так розумію, і по ним було відмовлено, або як? Чи я так сопоставив? Ні. Ставили двоє дітей. Відмовлено, батьки зловживали. Батьки зловживали спиртними напоями, тому працює і служба, і фахівці соціальної роботи з даними сім'ями. А зараз діти де? Вони в сім'ях? Дані діти перебувають в інституційних закладах. Це СПР відправили? Ні. Ні, в СПР. Не в СПР. В СПР нема нікого. Ну, тобто по двом дітям були акти оцінки безпеки, і я так розумію, що були проблеми з цим. Тобто вони зараз в інтернаті, да? Так, діти знаходяться в інтернаті, а з батьками проводиться певна робота. Зрозуміло.
І скажіть, будь ласка, ще ось по той кількості дітей, яку ви бачите зараз, по тим справам, які ви розглядали, яка перспектива на сьогодні? От як ви бачите реалізацію цієї постанови, да? Що воно вам дало? Тобто ви пройшли через комісії, це тільки лишня проблема тепер ці комісії, або ви вже бачите певний перспективний план по той кількості дітей, які можливо... Ні, Руслане Сергійовичу, ми дійсно дуже підійшли відповідально до цього питання. На комісії у справах захисту прав дітей було розглянуто кожну справу. Були висновки зроблені інклюзивно-ресурсним центром. Тобто ми бачимо перспективу повернення дітей, ну, близько 12 осіб, так це точно. І, звичайно, є, скажімо так, і бажання, і вимога часу при створенні інклюзивних класів. Але... А от інклюзивні класи у вас є створені вже в школах? Ні, інклюзивних класів немає, є на території інклюзивно-ресурсний центр. ІРЦ, так? Так, так. Ну, як я розумію, що при створенні ІРЦ, при створенні, наприклад, в школі інклюзивно-ресурсного, тобто йде буде фінансування. Так, це питання так. Ви розглядали, тому що освіта дуже багато з цього питання робить для того, щоб була зацікавленість в тому, щоб спрацював ІРЦ, школа, і от якраз пішла ця субвенція для того, щоб діти, наскільки це перспективно, я хотів би, щоб, ну, просто окремо, не зараз, а ми переглянули і в рамках Олександра Ігорівна цього проєкту, можливо, також певну опцію заводити в те, що саме перспективність, які ресурси. Ми кажемо за ресурси в більшості, знаєте, як для сім'ї СЖО, да? От ці ризики хочемо контролювати і розуміти, щоб, не дай Бог, щоб там не було біди з дитиною. А з іншого боку, ми також повинні в рамках і постанови, і пілоту, і проєктів давати відповіді, а що треба зробити по освіті. І якраз що треба зробити, керівництво територіальної громади або там району повинно розуміти, наскільки можливо це зробити в короткий термін, і наскільки це зміниться фінансування і підтримка громади, це також є позитив. Звичайно. І інструменти, які дадуть можливість, щоб дитина не пішла на тернат. Ну, я думаю, так, це подальші кроки окремо. Дякую. Дякую. Безумовно. Дякую, Руслан Сергійович, за ваш коментар. І дякую, Стане Володимирівне, за виступ, і за активну дуже участь вашої ОТГ в нашому проєкті. Дуже приємно, взагалі дуже приємно завжди бачити Мар'янську ОТГ. До речі, ви вже не перший раз приймаєте участь в проєкті ЮНІСЕФ, тому ви розумієте, наскільки важливе взагалі те питання захисту прав дітей. І якби у відповідь, Руслан Сергійович, трошки на ваше питання стосовно подальших дій, подальших кроків, хочу надати слово аналітику нашого проєкту і члену правління нашої української мережі за права дитини, основному партнеру цього проєкту, пані Ануфрік Мар'яні, саме з питанням імплементації і подальшого ходу реалізації планів. Ми пам'ятаємо, ми робили всією країною плани по реформі DI по першому та другому етапі. В рамках цього проєкту було зроблено аналіз виконання затвердженого плану і також розроблені певні рекомендації щодо подальших дій. Саме тому, будь ласка, пані Мар'яна, слово вам. Доброго дня, дорогі колеги, дуже приємно бачити всіх. Я буду одразу, оскільки бачу, що ми трошки обмежені вже в часі, поширювати. Ні, будь ласка, ми трошки десь на 10-15 хвилин можемо затриматися, тому що дуже важливо почути саме от ваші рекомендації і ваш аналіз. Будь ласка. Добре, я буду поширювати презентацію. Колеги, скажіть, будь ласка, чи ви її бачите? Так. Бачите, зараз я розгорну на весь екран. Дякую. Шановні колеги, всі бачать зараз на своєму екрані презентацію, так? Чудово. Хто не бачив, будь ласка, пишіть в чат, ми будемо казати, що робити. Отже, моя презентація буде стосуватися підсумків першого етапу та старту другого етапу за проєктом і безпосередньо це у Харківській області. У межах дослідження було піднято кілька важливих запитань, і, власне, про його результати я хочу вам тут повідомити.
Безпосередньо перед початком дослідження ми поставили перед собою кілька запитань і були опрацьовані, розроблені кілька гіпотез щодо причин інституціалізації дітей в Україні, ну і в Харківській області, зокрема. І, власне, в результаті дослідження ми намагалися зрозуміти, чи підтверджується ця гіпотеза, чи, можливо, вона є хибною, і ми повинні дивитися трошки в інший бік. Було визначено таких 6 гіпотез щодо причин інституціалізації дітей, я нагадаю. Отже, перша гіпотеза – це відсутність послуг для дітей і сімей належної якості відповідно до потреб у громадах. Друга гіпотеза – це те, що інклюзія в дитячих садках і загальноосвітніх закладах є формальною або не відбувається. Третя гіпотеза – це те, що сім'ї, які мають намір або вже віддали дітей до інтернатів, не отримують своєчасної і належної підтримки від служб у справах дітей і центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, або в кожній громаді, як ви знаєте, може створитися інший заклад, який може мати іншу назву, але суть від цього не змінюється. Четверта гіпотеза – це те, що батьки зацікавлені в існуванні інтернатів, і сьогодні вже ця тема кілька разів піднімалася. П'ята гіпотеза – те, що інтернати вербують дітей. Це така досить провокативна була гіпотеза, яка іноді навіть доволі часто так висувалася в Україні на попередніх етапах. І останнє – це те, що більшість дітей влаштовані в інтернати з соціальних причин. Це так само те, що ми зараз часто піднімаємо питання, і те, що іноді до нас апелює освітня сфера, так, чи Міністерство освіти і науки, чи департаменти освіти на регіональному рівні, чи на рівні громади, які говорять про те, що ну фактично вони виконують соціальні функції, тому що дуже багато дітей в інтернатних закладах, вони є або з неблагополучних родин, або малозабезпечених і так далі. І ми так само поставили перед собою з'ясувати, чи ця гіпотеза причин інституціалізації саме в інтернатних закладах підтверджується. Отже, по першій гіпотезі, яка звучить так, як відсутність послуг для сімей і дітей належної якості відповідно до потреб у громадах. Одразу скажу, що ця гіпотеза підтвердилась. Тобто результати ми брали з моніторингу, який був здійснений. Я хочу подякувати регіональному координатору пані Вікторії за співпрацю і за якісно пророблений аналіз в процесі цього дослідження. Власне, це і дало нам таке підґрунтя для підтвердження чи спростування гіпотез. Отже, якщо підсумувати, то понад 90 сімей серед причин влаштування дітей, було у нас таке відповідне запитання, називали наявність особливих чи спеціальних потреб у дитини у сфері освіти, медицини, реабілітації чи соціального захисту, які вони не могли задовольнити за місцем проживання. Тобто йшлося про те, що послуг в громаді відповідних нема, яких потребує ця дитина, і, відповідно, батьки змушені були звертатися до інтернатних закладів. І, знову ж таки, ця теза сьогодні так само прозвучала. На жаль, інтернатні заклади є трошки більш конкурентоздатними чомусь так стосовно надання послуг, ніж послуги в громаді. І з цим так само треба працювати. Друга теза – це те, що серед головних причин влаштування дітей в інтернати батьки називали, зокрема, добре організоване харчування в школах та відсутні школи поблизу і підвозу до неї. Так само ці тези сьогодні прозвучали. І ви бачите, що навіть оці такі причини, здавалось би, елементарні. Так? Це не денний догляд для дітей з інвалідністю. Так, де це є складна послуга, яка відповідно до стандарту. А це, здавалось би, такі прості речі, і кожна область ніби вже багато років намагається, наприклад, той же підвіз дітей, було багато державних програм, але разом з тим ще недостатньо цих послуг вистачає і належної якості, і відповідно до потреб. В чому, власне, проблемна ситуація? Чому так відбувається, що немає цих послуг в громаді? Ну, громади не знають своїх повноважень і обов'язків щодо забезпечення і організації послуг. Так? Дуже часто, особливо враховуючи, що дійсно законодавство змінюється,
І це позитивне явище, так, що з кожним роком все більше в законодавстві ми намагаємося уникати, маю на держава, міністерства намагаються уникати і якось зробити той гейткіпінг і передати все більше повноважень і знань, але, на жаль, ми бачимо, що громади ще не повною мірою готові це робити. Особливо зараз, це я вже можу говорити з досвіду роботи в інших громадах, проглядається ситуація, коли змінилася влада під час останніх місцевих виборів, так, і дуже часто треба починати роботу, ну, якщо не спочатку, то так трошки зробивши два кроки назад. Друге, це те, що громади не вміють забезпечувати надання послуг і також не вміють це робити. Тобто бракує все-таки знань методичних. Дуже часто ми чуємо про те, що розкажіть як, розкажіть алгоритм, з чого почати, як зробити. Тобто громадам не вистачає отакої саме методичної підтримки. Чому виникла ця проблемна ситуація? Виглядає так, і знову ж таки я трошки забіжу наперед, тому що в другій частині буду розповідати про стан виконання регіонального плану в Харківській області, що громади не залучені або недостатньо залучені в процеси деінституалізації. З тих чи інших причин так відбувається, це можна багато про це розказувати, але факт залишається фактом. І з громадами недостатньо працюють на рівні області. Тобто, навіть якщо подивитись той же регіональний план, на жаль, є дуже мало заходів, де органи місцевого самоврядування можуть себе, по-перше, проявити, а по-друге, знаєте, таких слідів того, що вони були включені в процес, наприклад, і підготовки регіонального плану, і подальшого там якась була надана методична підтримка, на жаль, не дуже багато. Які є можливі варіанти рішення саме от цієї проблеми в контексті от першої гіпотези? Нічого нового, так, не можу вам назвати щось таке надзвичайно новітнє. Це розвиток медичних, освітніх, соціальних і реабілітаційних послуг для дітей та їхніх сімей в громадах відповідно до потреб. То це треба робити для того, щоб діти не потрапляли, щоб ліквідувати фактично цю причину потрапляння інституціалізації дітей. І обов'язково включення громад до прийняття рішень у сфері розвитку послуг на рівні області, тобто, щоб все-таки громади були більш залучені, більш включені, у тому числі перегляд і внесення змін до регіонального плану. Тобто, зараз ми якраз з вами знаходимося на тому етапі, коли прийнятий план заходів виконання, точніше, план заходів другого етапу, так, реалізації реформи. Відповідно, саме назрів той час, коли і в кожному регіональному плані, і в вашому так само немає цього виключення, про те, що потрібно періодично оцінювати те, що вже було зроблено, переглядати, можливо, вносити зміни, уточнювати індикатори і так далі. Тобто це треба зробити, але вже максимально залучивши громади, які безпосередньо відповідальні, мають зобов'язання і наділені відповідним ресурсом для того, щоб розвивати ці послуги. Гіпотеза номер два, вона так само підтверджена, це інклюзія в дитячих садках і загальноосвітніх закладах є формальною або не відбувається. Підсумувавши форми моніторингових візитів, ми побачили, що понад 65% сімей, батьків назвали причиною влаштування в інтернати особливі освітні потреби дитини. Це могли бути, могли називати батьки так, що дитина має, наприклад, інвалідність, що дитина має віддали, тому що погана поведінка в школі, погано сприймає матеріал. На жаль, у нас ще немає такого розуміння, але все це є особливі освітні потреби. Отже, 65% сімей саме акцент роблять на тому, що належних послуг на рівні громади в контексті освіти, так, вони не можуть отримати і тому віддають. У 9% випадках саме ІРЦ направляли в інтернати, і це такий дуже нехороший дзвіночок. Він свідчить про те, що інклюзивно-ресурсний центр знову ж таки трохи не розуміє своєї місії, завдань і функцій, та, в процесі не лише деінституціалізації, а взагалі розвитку освіти.
і у 14% випадках направляли школи. Тобто сама система освіти, загальноосвітні заклади, які би мали надавати послуги інклюзивного навчання дітям з особливими освітніми потребами, вони самі рекомендують звертатися, власне, в інтернати, тому що, якби тим самим визнаючи, що вони не готові, чи не можуть, чи не хочуть надавати послуги цим дітям за місцем проживання. Проблемна ситуація полягає в тому, що вчителі і вихователі не вміють надавати освітні послуги дітям з ООП, це якщо так дуже коротко, так? Тобто недостатньо їм знань, умінь і, можливо, ресурсних можливостей для того, щоб це робити. Заклади освіти не вміють створювати інклюзивне освітнє середовище, що так само є надзвичайно важливим. Тобто тут йдеться вже безпосередньо про адміністративну функцію, так, про те, як змотивувати вчителів, про те, як включити кожну дитину в освітній простір. В чому причини такої проблеми? Недостатня підготовка вчителів та інших працівників освіти, недостатня підтримка ІРЦ, так, ІРЦ не виконує своїх функцій. Ми бачимо, наприклад, що ІРЦ самі направляють в інтернати. І якраз буквально сьогодні я бачила такий заклик, є петиція стосовно створення ІРЦ у місті Харкові. Тобто є дуже гостра потреба, зважаючи на таке велике місто, величезні черги, батьки дуже часто на це жаліються. Так? Не всі мають доступ, на жаль, до ІРЦ, тому що їх не вистачає реально. Наступне – це недостатнє фінансування, так, системи освіти. Можливо, як причина, це потребує подальшого дослідження. І недостатня мотивація освітян – це так само лежить в контексті підготовки, так, тому що підготовка і через тренінги вона так само дає цю мотивацію. І можливі варіанти вирішення – це підвищення кваліфікації працівників освіти, проведення тренінгів, навчань на тему організації інклюзивного освітнього середовища для кожної дитини. Проведення додаткових навчань для спеціалістів ІРЦ, підвищення їхньої кваліфікації. І у випадку виявлення рекомендацій ІРЦ щодо направлення в інтернат, розглядати рішення щодо відповідності займаній посаді, тому що це, знову ж таки, не дуже відповідає навіть тій постанові про інклюзивно-ресурсний центр, яка затверджена Кабінетом міністрів України. Гіпотеза номер 3. Сім'ї, які мають намір або вже віддали дітей до інтернатів, не отримують підтримки від ССД і ЦССДМ, тобто соціальних служб. Результати моніторингу показали, що тільки 5% сімей отримували соціальний супровід до безпосередньо самого моніторингу. Тобто, коли ми кажемо, що в нас в актах оцінки потреб дитина, яка перебуває в інтернатному закладі, тобто ця сім'я відноситься до категорії вразливих і потребує певного супроводу і підтримки, то ми тут бачимо, що тільки 5% отримували цей соціальний супровід. 75% говорять про те, що не отримували жодної підтримки. Я прошу тут не сумувати відсотки, тому що вони взяті з інших, з різних частин дослідження і моніторингу. Я думаю, що і саме дослідження, і презентація за результатами цього моніторингу більш така глибока, бо ми тут з вами оглядово це робимо. Так? Ви отримаєте, ви побачите. В процесі моніторингу, знову ж таки, про це сьогодні говорили, що виявили 14 сімей в СЖО, 13 дітей були поставлені на облік дітей, які перебувають в СЖО, і 10 були відібрані у батьків через загрозу життю і здоров'ю. Серед них ті діти, які не перебували в інтернатних закладах, але з числа тих сімей. 55 дітей не виявлено за місцем проживання, і у 66 сім'ях в інтернатному закладі перебуває більше, ніж одна дитина. Тобто це говориться про те, що якщо серед цих сімей і є діти, наприклад, які перебувають в спеціальних школах-інтернатах, тобто ставиться питання, чи дійсно всі діти, які з цієї сім'ї, бо там деколи є і по 3 дитини, чи всі вони дійсно мають ці особливі освітні потреби, і щоб перебувати в цьому закладі. Тобто є багато питань до того, які діти там знаходяться, і чи знаходили вони відповідну, отримували відповідну підтримку від ССД і ЦССД. В чому проблемна ситуація полягає? Що соціальні служби і ССД неналежно виконують свої обов'язки. Так, вони не тримають в такому активному фокусі цих сімей. Причина виникнення, і це, знову ж таки, можна підтвердити результатами моніторингу, що є низький рівень кадрового забезпечення у кількісному і якісному вимірі. Так, не вистачає в першу чергу фахівців,
і не вистачає їм компетенції та кваліфікації. Іноді ми бачимо дуже суперечливі рекомендації стосовно того самих так фахівців соціальної роботи. Я підтверджую слова Вікторії, що дійсно була проведена дуже якісна робота, і це швидше одиничні випадки, так, коли ну не дуже добре фахівці орієнтуються, що саме порадити зі сім'ї, але все-таки вони є. І можливі варіанти вирішення – це забезпечити кількість працівників ССД і соціальних служб, у тому числі фахівців соціальної роботи, у кожному ОТГ відповідно до потреб, норматив ССД буквально в законі визначений. І постійне навчання і підготовка кадрів, підвищення заробітних плат і підвищення престижності професії, що є надзвичайно важливим. Четверта гіпотеза, яка була підтверджена частково, одразу зазначу. Так, ми маємо результати моніторингу. Йдеться про те, що найменше у 28% випадків батьки підтвердили, що самостійно прийняли рішення про влаштування дитини чи дітей до інтернату. І у більшості випадків це пов'язано з бажанням дати своїм дітям кращу освіту, у тому числі профільну чи в спеціалізованих закладах освіти. Тобто у фокус якраз цього проєкту потрапили адміністративно-територіальні одиниці, території, де є кілька спеціалізованих закладів, так, і можливо саме того, ну, скажу вам, що ваша область відрізняється в цьому від інших областей саме в цьому контексті, так, що дійсно є таке, така особливість. Проблемна ситуація – це низька обізнаність батьків щодо наслідків інституціалізації. І, власне, ота цифра, яку називала пані Вікторія, що 100 сімей погодилися, так, виявили попередню готовність не направляти далі своїх дітей в інтернати, говорить про те, що до того часу, на жаль, не було, знаєте, проведено чи достатньо роботи, чи ці батьки не отримали достатньо знань про те, що інституціалізація дітей, вона є шкідлива. Так. Причина виникнення цієї ситуації – це відсутність такої інформації або недостатність та або недостатність просвітницьких матеріалів щодо деінституціалізації. Так. Батьки недостатньо обізнані і усвідомлені в тому, що вони роблять і які це може мати наслідки. Можливі варіанти вирішення – це запровадження в навчальних закладах, закладах охорони здоров'я та соціального захисту програм, спрямованих на формування навичок відповідального батьківства, і просвітницька робота щодо шкідливості інституційного догляду серед батьків. Наступна гіпотеза номер 5 – це інтернати вербують дітей. У трошки більше ніж 8% випадках виявлено, що саме працівники інтернатів запропонували влаштування дитини. І проблемна ситуація полягає в тому, що по факту працівники бояться втратити свої робочі місця. І це з одного боку, так, це так само зрозуміло, так само в них є діти, і вони не хочуть адаптуватися до нових умов. Причина виникнення. Що працівники не повідомлені про своє майбутнє, відсутня інформаційна підтримка. Аналізувавши інформаційну, бачите, дуже багато тут про просвітництво і інформування, дуже багато що зводиться до цього. Аналізувавши інформаційні повідомлення і меседжі, які є на офіційних сайтах Харківської області, це і Харківська ОДА, і Харківська обласна рада, на жаль, дуже мало, по-перше, інформації, це знову ж таки забігаючи наперед, про деінституціалізацію, про її мету, завдання. Натомість є повідомлення, які суперечать, так, взагалі цілям реформи, наприклад, коли очільник області чи заступник області, я не говорю конкретно про теперішніх, так, бо аналізувався весь період, виїжджають в інтернатні заклади і говорять про те, що не переживайте, ми вас не закриємо. Так? Це не зовсім правильна комунікація по відношенню до працівників. Ну, трошки вона є чи нечесною, чи ну, неоднозначною, якщо так дуже м'яко казати. Так? І можливі варіанти вирішення – це розробка і затвердження планів трансформації закладів, у яких йдеться про підготовку спеціалістів до нових типів сімейно-орієнтованих послуг. Тобто про що йдеться? Я хочу якби з одного боку підтримати, з другого боку доповнити Руслана Сергійовича про те, що дійсно в Україні з кожним роком так відбуваються зміни до законодавства, відбуваються зміни в кращу сторону для того, щоб впровадити деінституціалізацію. І, зокрема,
те, що ми говоримо, що треба брати окремі кейси і дивитися, працювати з сім'єю для того, щоб повернулося, шукати можливості для створення послуг цієї дитини, то у нас є рекомендації Міністерства соцполітики 2018 року, де безпосередньо йдеться про складання планів трансформації закладу, так, де мала бути здійснена оцінка потреб, точніше оцінка кадрового потенціалу, так, і працівникам мали пропонуватися варіанти або залишення на роботі, або якогось іншого місця. Тобто не мало бути так, що ми просто закрили заклад і на тому все кінець. Так? Саме звідти є нерозуміння, тому що ми чуємо якісь меседжі, працівники на місцях розуміють це буквально, я втрачу роботу, і звідти йде той спротив, і звідти йде вербовка, і це є причина інституціалізації. І, звичайно, плани по реінтеграції дитини, але це якби не в цю гіпотезу, а трошки далі я про це розкажу. Тобто, має бути у працівників чітке розуміння, що з ними буде, і тоді не буде от відбуватися цих процесів. І проведення інформаційно-просвітницької кампанії щодо ДІАЙ в регіоні, про це я, знову ж таки, сказала і ще буду говорити, цього дуже сильно не вистачає. Просвітництва, популяризації сімейного догляду і виховання, і, власне, є суперечливі меседжі, те, що я казала, від очільників області. І шоста гіпотеза, яка так само підтверджена, що більшість дітей влаштовані в інтернати з соціальних причин. В результаті моніторингу показало, що майже 33% в сімей, де батьки офіційно не працевлаштовані, здебільшого отримують соціальну допомогу. 16% не мають належних умов для відпочинку і навчання дітей. Понад 6% сімей вказали бідність, малозабезпеченість тощо як причину влаштування. І понад 21% вказали на допомогу в сфері соціальної політики як підтримку, що дозволить залишити дітей в сім'ї. Тобто говорили про підтримку працевлаштування, говорили про тимчасовий перепочинок для батьків, там де є діти з інвалідністю і так далі. Тобто саме в соціальному аспекті вказували, є соціальні причини. Таки прошу ці відсотки не додавати, бо вони взяті з різних частин запитань моніторингового візиту. Проблемна ситуація, так, що знову ж таки недостатня підтримка соціальних служб і установ в соціальній сфері у регіоні та на рівні громад. Причина виникнення в тому, що спроможність громад вирішувати соціальні проблеми сімей з дітьми є насправді низькою. Там можна в різних аспектах говорити про цю спроможність, але її явно недостатньо для того, щоб попереджувати інституціалізацію дітей. Можливі варіанти вирішення цього питання – це залучення додаткових ресурсів, в тому числі з регіонального і районних бюджетів на розвиток соціальних послуг. Так, ми поки що розуміємо, що є перелік базових послуг, відповідальні за них на громадах, але очевидно, що цього недостатньо. І є багато громад неспроможних фінансово, де ми так само бачимо про те, що дійсно саме в цьому є проблема. Не в тому, що не хочуть, а в тому, що вони ресурсно неспроможні. Залучення інвестицій у розвиток соціальної сфери від міжнародних донорів і створення ринку надання соціальних послуг. З цим у нас взагалі проблеми, хоч це не було в фокусі безпосередньо цього проєкту, але ну, насправді, якщо говорити про стратегію реформування системи інституційного догляду і виховання дітей, то ви знаєте, що одна з цілей – це понад 50% соціальних послуг надаються недержавними, неурядовими організаціями. Тобто до цього так само треба прагнути, і це як один з дуже таких, знаєте, оправданих кроків стосовно, і який буде в плюс попередженню інституціалізації дітей. Якщо ми з вами, от я трошечки ще пролистаю так назад, можливі варіанти рішення. Як я вже казала, немає тут чогось надзвичайно нового. То якщо ми подивимося регіональний план деінституціалізації Харківської області, то фактично більшість цих можливих варіантів рішення вже є прописані як заходи в цьому плані. Тобто це, як ви бачите, сприяння, забезпечення всебічного розвитку, навчання та виховання дітей за місцем проживання – це пункти буквально вашого регіонального плану.
забезпечення розвитку системи надання послуг сучасного освітнього середовища шляхом запровадження інклюзивної освіти. Ну, не буду перераховувати, ви це все бачите на екрані. Про що це говорить? Це говорить про те, що фактично виконанням регіонального плану вашого затвердженого так обласною радою, відповідно до тих показників, які там є, трошки буду нижче про це говорити, і відповідно до тих термінів, воно би вже значним чином попереджувало інституціалізацію дітей. Тобто це все у вас вже є. Ви це вже самі на рівні області прописали, залишали, залишається тільки його виконувати. Як ви бачите, ключ лежить саме тут. Я би могла просто от ці можливі варіанти рішення, які були, так просто цитати вставляти з того регіонального плану. Не всі вони там є, я про це так само скажу, що потрібно дещо доопрацювати, як наша рекомендація, але більшість там вже передбачена, зазначена, визначені виконавці, визначені індикатори виконання, строки виконання. Залишилася лише одна справа – просто його виконувати. Ми так само аналізували виконання стратегії і плану заходів першого етапу. Ви знаєте, він уже завершився. 21 захід у плані заходів був визначений там, де Харківська ОДА, зокрема, так, там обласні державні адміністрації, вони були відповідальними за виконання. Відповідно до звіту, який ми отримували від вас, виконані 3 заходи, так, ті, які стосуються організації роботи до розробки регіонального плану і затвердження. Частково виконання розпочалося за 11 заходами, здебільшого ті, які стосуються дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, окремих завдань в системі освіти і розвитку інших послуг. 3 заходи не виконано, здебільшого ті, які стосуються розвитку кадрового потенціалу. І по 4 заходах не встановлено факт виконання, оскільки ми не було надано цієї інформації у звіті, так, і з відкритих джерел цієї інформації ми так само знайти не могли. Відповідно, можна констатувати, що показник виконання планів заходів першого етапу Харківської ОДА становить не більше 60,7%. Тобто, це якщо взяти тих 3, які точно виконані, за яким є підтвердження, і тих, які частково розпочалися. Тут частково розпочалося, мається на увазі, що вони не були виконані у встановлені терміни, і вони не були виконані відповідно до тих, не досягнуті ще ті індикатори. Тобто ще триває процес. Якщо говорити про аналіз змісту регіонального плану, які були помічені особливості? Відсутні чіткі показники щодо очікуваних результатів і, швидше як виняток, лише за одиничними заходами заплановане поступове виконання по роках встановленням відсотку від потреби у забезпеченні реалізації заходів. Тобто йдеться про те, що, знову ж таки, хочу наголосити на те, що Міністерством соціальної політики у 2018 році були розіслані рекомендації щодо складання регіональних планів, і саме на відповідність цим рекомендаціям були проаналізовані регіональні плани, і там було зазначено, що по кожному заходу має бути така продемонстрована етапність виконання. Тобто у 2019 році ми забезпечуємо, це я умовно зараз кажу так, 10% кадрової потреби фахівців соціальної роботи, у 20-му 40, у 21-му 80, і в 22-му ми виходимо на 100. Цього не було. Невиконані фінансові підрахунки, які потрібні для створення розвитку послуг, потреба яких встановлена, і планування поступового виконання визначених заходів по роках встановленням відсотку від потреби у забезпеченні реалізації заходів. Це є такий, знаєте, один з таких суттєвих недоліків по фінансових підрахунках, тому що є така особливість в Харківській області, що там була окремо запропонована табличка, але, на жаль, не зрозуміло, дуже часто, по-перше, там є дублювання, незрозуміло, за рахунок яких, там, де інші джерела мають суттєву частку, звідки збираються залучати, і саме на конкретно які заходи, які суми, то цього, на жаль, в регіональному плані немає. Недостатньо уваги приділено заходами, які мали бути реалізовані за участі органів місцевого самоврядування. Це те, що у нас таке йде, знаєте, наскрізне. Зокрема, це стосується питань розвитку послуг в громадах, де, як ви знаєте, в основному відповідальність та й можливості і ресурси є в саме безпосередньо громадах. І саме вони є запорукою попередження інституціалізації і реінтеграції дітей закладів інституційного догляду і сім'ї.
не приділено уваги питанню розвитку інклюзивної освіти у дошкільних і загальноосвітніх закладах та позашкільної освіти. Розвиток послуг для дітей з інвалідністю вбачається лише у напрямі реабілітації та паліативної допомоги, тобто про соціальні послуги, на жаль, не йдеться. І достатньо добре прописані заходи в розвитку у сфері освітніх, ті, які не стосуються інклюзії, медичних та супутніх їм послуг. Таким чином, виконання регіонального плану, в якому передбачено 85 заходів, було здійснено аналіз, так показав, що 10 заходів виконано, здебільшого ті, які стосуються питань розвитку освітніх і медичних послуг. За 42 заходами виконання частково розпочалося. Це ті, що організація навчання, тренінги для спеціалістів, а також заходи щодо розвитку сімейних форм виховання освітніх і медичних послуг. 22 заходи не виконано, це здебільшого ті, де мали бути задіяні органи місцевого самоврядування, знову ж таки, зокрема, у частині розвитку соціальних послуг, а також заходи щодо трансформації закладів не виконані. 2 не можуть бути виконані з причин незалежних від ХОДА, там йшлося про те, що МОЗ мав прийняти відповідний нормативно-правовий акт. За 2 заходами не настали строки виконання, і в 7 випадках неможливо встановити через те, що не отримано інформації. Відповідно, можна станом на зараз констатувати, що заходи регіонального плану Харківської області реалізовані не більше як на 61%. І знову ж таки, це дуже такий умовний показник, цей 61%, тому що оскільки відсутні індикатори оці виконання, про які я вам говорила, та відсоткова і етапність, от вирахувати хоча б приблизно, наскільки досягається потреби цими заходами, дуже складно. Так? І ще є така специфіка регіонального плану, не все увійшло в презентацію, бо дуже багато матеріалу, про те, що, на жаль, заходи, тобто безпосередньо сам регіональний план, він є відірваним від того аналізу, який проводився. Аналіз був виконаний на достатньо такому, на належному рівні про становище дітей, так, але оті потреби, ті показники, які були зазначені в аналізі, вони, на жаль, не відобразилися. Була така логіка, та, що вони мають відобразитися вже безпосередньо в регіональному плані. На жаль, цього не було помічено, як вже зазначалося, індикатори були не зовсім вдало або взагалі не виставлені. Які є виклики і загрози, крім того, що вже було названо? Так? Ми ще аналізували стратегічні документи, та, які є в Харківській області, тому що це так само одна з рекомендацій Міністерства соціальної політики. І там були так само відсутні згадки про інклюзивну освіту в дошкільних і загальноосвітніх закладах стратегії Харківщини, а вона була затверджена нещодавно в цьому році. Так? Тобто це дуже свіжий документ, реформа деінституціалізації триває у нас уже з 2017 року, але, на жаль, відображення стратегії КА Харківщини ні деінституціалізації, ні інклюзивної освіти на рівні дошкільних і загальноосвітніх закладів там немає. І так само не враховано потреби і заходи спровадження інклюзивної освіти у регіональному плані. І це є такий, знаєте, такий трошки дзвіночок, так? Така трошки негативна тенденція. У порівнянні з інформацією у регіональному плані, якщо дивитися розділ аналіз ситуації, в регіоні кількість дітей у сімейних формах виховання зменшилася станом на зараз. Тобто я порівняла регіональний план, розділ аналіз ситуації, порівняла інформацію, яку ми отримали про виконання регіонального плану станом на зараз, і там кількість дітей у сімейних формах виховання зменшилась. Так само скоротилася кількість прийомних сімей. Це про загрози і виклики, які треба врахувати надалі. Не виконується план щодо трансформації закладів інституційного догляду. Зокрема, якщо взяти додаток «Черговість трансформації закладів», до кінця 2020 року мали бути підготовлені та затверджені плани з трансформації 10 закладів. Станом на зараз є те, що було знайдено, так, у відкритих джерелах, один проект плану, точніше,
проєкт плану трансформації за одним закладом, він не затверджений. І 4 заклади були реформовані без планів, так, оскільки їхня кількість порівняно з 2018-2020 роком моніторинг, ви знаєте, проводився уповноваженим президентом з прав дитини, він змінилася ця кількість, відповідно, можна зробити висновок, що вони були просто реформовані без планів. Інформаційні повідомлення, про це я вже говорила, на офіційних ресурсах влади в Харківській області є суперечливими з точки зору мети, принципі завдань деінституціалізації, радше свідчать про необхідність їх збереження в теперішньому стані, ніж про наміри реформувати систему. Це питання до політичної волі. І просвітницька кампанія щодо важливості збереження сім'ї для кожної дитини, шкідливості інституційного догляду та необхідності розвитку послуг, вона практично не здійснюється або є несуттєвою. Ще один такий момент, який так само не включила в презентацію, але як можна коротко вам розказати, про те, що в самому регіональному плані дійсно є дуже багато акцентів на сімейних формах виховання, так ДБСТ, прийомні сім'ї, йдеться про малі групові будинки. Але, на жаль, дуже мало заходів, які стосуються безпосередньо підтримки біологічних сімей. Тобто акценту як такого не виявлено. Акцент трошки в інший бік, в альтернативні форми виховання. Рекомендації. Як я вже сказала, зараз такий перехідний етап, і завершується рік, і на початку року, щоб було добре так зробити такий моніторинг і провести роботу додаткову. Це активізувати, актуалізувати роботу МРГ, зокрема, залучивши до її роботи громадські організації, так ще більше бажано місцеві, які є надавачами послуг. Підготувати, оприлюднити щорічний підсумковий звіт про результати виконання регіонального плану, і це якби на виконання безпосередньо, в тому числі, так, рішення обласної ради, коли затверджувався регіональний план, про те, що це має відбуватися. Розробити проєкти і внести зміни до стратегії Харківщини, тобто включити заходи щодо розвитку послуг для дітей і сімей відповідно до потреб та щодо реформування системи закладів інституційного догляду і виховання. Здійснити фінансові розрахунки за кожним заходом і включити їх до відповідних пунктів регіонального плану. Актуалізувати додаток черговість трансформації закладів з урахуванням актуальних даних щодо становища дітей в інтернатних закладах. Тобто ситуація змінилася, плани не були створені, відповідно потрібно оновити і цей додаток, і актуалізувати за ним інформацію, встановити, можливо, нові терміни. Розробити і затвердити плани трансформації закладів відповідно до цього додатку. Що є надзвичайно важливим, тому що дійсно ми зараз дуже багато говоримо про те, що от є окремі кейси і сім'ї готові, і є навіть механізм, як я вже сказала, прописаний та через рекомендації Мінсоцполітики, але чомусь не працюється. Активно залучати громади до розробки обговорення змін до регіонального плану, а також надати їм методичну допомогу у розробці і затвердженні власних планів розвитку та створенні послуг для забезпечення виховання кожної дитини в сім'ї або в умовах максимально наближених до сімейних. Внести власні зміни до регіонального плану на основі проведеної цієї роботи на розгляд Харківської обласної ради та адвокатувати їх прийняття і впроваджувати регіональний план у встановлені строки. Тобто формула насправді, знову ж таки, підкреслюю, не якась інновація. Просто виконувати регіональний план, удосконалити його, привести у відповідність теперішню ситуацію з тою проблематикою, яка була виявлена у тому числі в ході цього проєкту, і просто його виконувати. Дякую за увагу, готова відповідати на запитання. Дякую, пане Мар'яно. Шановні колеги, чи є запитання до Мар'яни? Можливо, пане Євген, пане Руслане, ваші якісь ремарки або коментарі до зазначеного нашим аналітиком? Ну, я так розумію, нас вже ми перебрали весь час, тому я тільки можу подякувати. І от ці висновки, які є, мене наштовхують, по суті, на певні подальші кроки. Нам бажано було б, якщо можливо, це разом з ЮНІСЕФ проаналізувати у всіх регіонах, подивитись, тому що... Якщо можна, є декілька слів Харків. Так, будь ласка. Да. Я дуже дякую пані Мар'яні
за таку змістовну і доповідь, і структуровану. Ну, я погоджуюсь з пані Мар'яною щодо умовних показників в даної доповіді, тому що деякі показники є, не відповідають там дійсності, тому що у нас і стосовно збільшення кадрового забезпечення по Харківській області ми дуже активно проводимо роботу, і голова обласної адміністрації надавав доручення головам районних адміністрацій щодо збільшення кількості працівників. І ми збільшили на 16%. І хочу зазначити, що є обласна служба у справах дітей. У нас додатково ще одне штатна одиниця додавалася. Щодо заходів, ми дуже теж багато проводимо роботи і висвітлюємо всю роботу за участю голови і заступників на сайті обласної державної адміністрації. Щодо юридичних осіб і спроможних ОТГ, у нас спроможних 19 ОТГ і з юридичними особами 16 служб. Тому я би просив, якщо можна, щоб більш була об'єктивна інформація, щоб ми були теж залучені до цього процесу і надавали теж інформацію. Ми її надаємо ту, яка вона фактично у нас є, тому що і ми Міністерством і освіти і науки, і Міністерство соціальної політики надаємо цю інформацію, і Офіс Президента надаємо інформацію, тому що багато питань стоїть у нас на контролі Офісом Президента. Ми в постійному контакті з уповноваженим паном Кулебою, і у нас було багато заходів, і ми запрошували міністерство і уповноваженого, він приймав участь у нас. Тому для того, щоб було більш об'єктивно аналітичні дані, ми будемо дуже вас просити, пані Мар'яна, щоб ви взяли у нас ще якусь інформацію, яка вам буде потрібна, щоб ви змогли більш об'єктивно надати оцінку діяльності і наших служб, і в цілому обласної адміністрації. Дуже дякую. Дякую, пане Євгене. Будь ласка, Руслан Сергійович. Дуже коротко. Ну, я, по-перше, дякую. Ну, я продовжую, не знаю, щось, мабуть, зі звуком було. Дивіться, я пропоную все-таки, щоб ми подивилися дійсно об'єктивно всі регіональні плани. Те, що дуже оперативно приймалися, дуже непросто по всім регіонам. Я зараз не кажу за Харківську область, тому що по великому рахунку, можливо, ну, не володіють цією інформацією зараз, де, як, в яких регіонах краще, гірше. Але те, що настає час для окремого моніторингу, і для цього є потрібні певні ресурси, щоб ми побачили, як виконується і як почали виконуватися другі етапи, це так. Це треба робити, і просив би, щоб ми спільно з ЮНІСЕФ, можливо, цю роботу розпочали в певних, ну, якби, як окремі проекти по регіональним планам. Дуже дякую, Мар'яні, за інформацію, що, по суті, треба просто виконувати. Дуже багато чого вже є. Я зараз не кажу знову таку за Харківську область, я кажу взагалі за всю Україну, тому що, по суті, меседжі написані, я думаю, правильно в кожній області. Але ситуація по виконанню, вона може різнитися. І наступне, що хочу сказати, про те, що отакий аналіз, який зараз відбувся, ну, я думаю, що в рамках навіть 5 регіонів, в рамках цього проєкту, буде дещо схожа інформація по проблематиці, а дещо буде, можливо, відрізнятися в силу різниці між регіонами і потужності регіонів. Тому що та ж сама Харківська область, вона займає зараз перше місце у влаштуванні саме в сімейні форми виховання, найбільший відсоток влаштованих саме в сімейні форми виховання. І якщо порівнювати з іншими регіонами, той же саме Миколаївська область, яка в цьому проєкті, вона займає навпаки найменший показник відсотки по влаштуванню. Нагадаю, середній 91,3, і тут є протилежна повністю ситуація. Тому і умови певні, і ситуації по сім'ям будуть різні, і проблеми будуть різні. Тому я думаю, що в рамках нашого проєкту висновки у нас будуть
дещо однакові для регіонів, а дещо, можливо, для кожного регіону будуть відрізнятися. Ми це також в ході цієї роботи побачимо. Тому, а в цілому, хочу подякувати за сьогоднішню роботу. Вона дійсно плідна, вона непроста. Ми бачимо проблематику, ми дискутуємо. Я думаю, що от, ну, ми це робимо не просто для того, щоб запустити, скажімо так, а потім не розуміти, як воно відбувається, для певних висновків, для певних результатів. Тому ще раз дякую і безпосередньо нашій мережі, і моніторам, які проводили цю роботу. Я думаю, ми окремо поспілкуємося по певним показникам. Я дякую ще раз службам у справах дітей і нашим центрам соціальних служб за ту роботу, яка проводиться. Тому що дійсно та проблема, яка є, вона, можливо, не може бути охоплена 100% зразу, але те, що ви намагаєтесь, те, що ви працюєте в період ковіду, період того, що, з чого ми почали, що самі можете захворіти. Ну, я, до речі, також зараз знаходжусь вдома, тому що підтверджений ковід і в мене, і в всій родині, тому намагаємося, вже, думаю, стадія позитивна, скоро вийду на роботу, але це також є такі моменти, які не дозволяють виконувати на всі 100%. А в рамках роботи своєї, в ризику, кожен наш спеціаліст, тому я хочу побажати всім нашим спеціалістам, і ЮНІСЕФ, і мережі, і Харківської області, перш за все, здоров'я, і подякувати за ту роботу, яка проводиться. Це дійсно є результат. Дійсно є результат, ради якого ми зараз щоденно ризикуючи робимо свою роботу. Тому дуже дякую за нараду. Дякую, Руслане Сергійовичу. Дякую, колеги. Я бачу, ще Даша Касьянова, голова правління мережі, тянула руку. Будь ласка, Даша. Да. Добрый день. Я тоже хочу всех поблагодарить. Я хочу отдельно поблагодарить Харьковскую область, поскольку они действительно в реализации данного проекта были чемпионами, если это уместно. И очень оперативно, и с энтузиазмом, и очень качественная работа, слаженная работа службы по делам детей, центра социальных служб. И действительно было очень приятно работать. Мы продолжаем работу, поскольку еще в области мы поддерживаем семьи, которые сохранили детей, не вернули в интернат, и определили семьи, которые сегодня находятся в риске, да, но которые точно могут справиться со своими родительскими обязанностями совместно с ЮНИСЕФ, совместно с нашими локальными партнерами мы поддерживаем семьи. Но я бы хотела отреагировать на комментарий Евгения Владимировича и сказать, что наш аналитик Марианна Ануфрик работала исключительно с той документацией, с той информацией, которую передала нам Харьковская область официально. Да, конечно же, она использовала открытые ресурсы, это там сайты и так далее, где можно было бы обнаружить какую-то дополнительную информацию по выполнению. То есть никаких источников, кроме официальных, которые нам подала Харьковская область, для исследования просто их и не было. Поэтому то, что было, то мы анализировали. Просто я хочу сделать, это важно прокомментировать, поскольку следующие 3 круглых стола, которые запланированы, мы обязательно хотим включить этот компонент, да, по выполнению региональных планов, вот чтобы все были к этому готовы, и в том числе есть прекрасная возможность дослать нам информацию, которую вы забыли достать. Спасибо большое. Спасибо. Дуже-дуже дякую, Дар'я. Шановні колеги, Євген Володимирович, я думаю, ми можемо, наші експерти ще зв'язатися, якщо потрібно верифікувати ці дані, які були, тому що ми в жодному разі не хочемо, щоб інформація, яка буде фіналізована в наших моніторгів, була недостовірною або некоректною. Тому, звичайно, ми ще попрацюємо з вашими представниками і, безумовно, ми будемо спиратися і спираємося виключно на інформацію, яку отримали від вас. Шановні колеги, чи є ще щось кому додати? Добре. Тоді щиро дякуємо всім, хто сьогодні приймав участь. Дякую експертам, дякуємо Харківській обласній державній адміністрації, дякуємо Євгену Володимировичу, що знайшли настільки багато часу бути сьогодні з нами, весь круглий стіл. Дякую всім, хто приймав участь і надалі буде приймати участь в реалізації нашого проєкту. Валки? То випадково. Дуже дякую, до побачення, колеги. Добре.